Добре, що ж, я вас всіх вітаю в цей день, і сьогодні ми продовжуємо розмову про британський імперізм. Нагадаю, що мене звати Загородній В'ячеслав, і сьогоднішня наша лекція присвячена цьому джентльмену Джорджу Берклі, який був, як ви можете побачити, єпископом Колинським. І з-поміж представників британського імперізму він був другим, тобто він був спадкоємцем Джона Лока, про якого ми говорили попереднього разу. Є дуже багато варіантів того, яким чином правильно вимовляти його прізвище, тому що є англійська, ірландська, шотландська, американська вимова, і я чув варіанти від Барклі до Беклі. Ось тому відповідно Берклі це таке усереднене, мабуть, звучання. Разом з тим, можливо, українською мовою буде більш вірно Барклі. Але допоки що в підручниках пишеться Берклі, тому я думаю, всім більш звично буде саме так. Ось, і якщо ви пам'ятаєте, то коли ми говорили про Джона Лока, то дуже багато казали про його персоналі, тому що, ну, як то кажуть, філософія – це в тому числі і філософ. І в цьому плані Джордж Берклі був навіть набагато більш цікавим за Джона Лока. І ви можете здивуватися, як же так, от людина начебто священник, єпископ, як у неї могла бути цікава біографія, і як вона могла бути більш цікава за світського Лока. Але справа в тім, що Джордж Берклі мав дуже жвавий характер і був взагалі такою веселою вдачі джентльмен, на відміну від сухого Лока. А також дуже важливо те, що сан він прийняв в англіканській церкві, яка по суті своїй не забороняє майже нічого. Тобто він мав дуже багато дітей, дружину, у нього були бізнес-інтереси, у нього було дуже багато різноманітних проєктів, він багато подорожував, він мав популярність при дворі. Тобто можна сказати, що Джордж Берклі жив дуже світським і насиченим життям. Як ви вже, мабуть, здогадалися, цей джентльмен був з Ірландії, тобто йому довелося пройти певний шлях для того, щоб потрапити до королівського двору. І, в принципі, шлях його дуже часто приводив до цього чудового закладу Trinity College в Дубліні. Там він, власне кажучи, отримував свою освіту частково, і там він навчав, і там він вчив як філософії, так і латини. Загалом його життя постійно поверталося до цієї установи, і я думаю, що сам Берклі її справедливо вважав своєю альма-матер. Серед цікавих речей, які б хотілося сказати про Джорджа Берклі, це те, що він насправді, як для того часу, багато подорожував. І його мандри навіть заводили його до Сполучених Штатів, де він намагався відкрити щось на кшталт коледжу також. І там він прожив якусь кількість часу, близько 3 років, і за цей час йому не виділили фінансів, які обіцяли виділити, і тому він змушений був повернутися назад до Ірландії. Загалом варто сказати, що його життя, воно було не надто довгим, як ви бачите, але дуже насиченим, і за нього він встиг позайматися багатьма справами. Наприклад, досить вагомий відрізок часу він приділив тому, що створив своє власне велике помістя, ферму, де працювало близько 100 людей. Взагалі Берклі дуже не подобалося становище протестантів і становище ірландців на той час в Англії, тому що вони були пригніченим народом і бідним народом, тому він бачив свою місію дати їм можливості. І тому на його фермі працювало дуже багато ірландців, і загалом от помістя Джорджа Берклі було таким свого роду центром життя, там, де він жив. Можна сказати, що Берклі не вів настільки багато листувань, як Джон Лок. Він не був настільки розкрученим та відомим в цьому плані. Однак його теорії, вони декілька разів дуже серйозно сколихували соціум його часу. І серед таких його відомих знайомств з філософами привертаю увагу знайомства з Мальбраншем. Я не знаю, чи це є міф чи ні, але Джордж Берклі приїхав в гості до Мальбранша, коли відвідував Францію, і вони почали сперечатися з приводу концепції самого Берклі, яка була дуже незвичайна, як ви згодом зможете побачити.
І з приводу концепції Мальбранша, яка, в принципі, була більш така традиційно раціоналістична. Мальбранш на той час був не дуже здоровий, і це все вилилося в те, що Мальбранш стався певна криза сталася здоров'я, і через декілька днів він помер. Тому, можливо, дуже добре, що Берклі не встиг відвідати інших видатних філософів того часу, оскільки навіть сьогодні його філософія дуже багатьох викликає бурну реакцію, ми побачимо це, але до того часу це, мабуть, була справжня бомба в якісь підвалини усієї моралі і всього іншого. Ось, щодо того, хто найбільше впливав на Джорджа Берклі. Ну, зрозуміло, що тут нікуди не дітися від Джона Лока, тому що він був такою величиною номер один в британській філософії того часу і фактично таким собі законодавцем мод. Якщо дивитися на традиційний виклад курсу британського емпіризму, то так воно йде. Лок, Берклі, далі Юм. Але якщо подивитися, як ми це сьогодні зробимо, на концепцію Джорджа Берклі, то ми легко зможемо побачити, що якщо Берклі когось і критикував, і якщо комусь діставалося від Берклі, то частіше за все це був саме Джон Лок. Тобто швидше більшу частину своїх філософських положень Джордж Берклі сформулював проти Джона Лока, а не за Джоном Локом. Однак це чомусь не завадило людям вважати його наступником. Наступним, хто привертає увагу серед тих, хто впливав на Берклі, це Ніколя Мальбранш, французький філософ-раціоналіст. Вже цю історію ми з вами обговорили. Їх ідейна схожість набагато більша, ніж схожість Лока і Берклі. Тобто Лока і Берклі об'єднує тематика, за якою вони писали, оця орієнтація на теорію пізнання, на дослідження ідей. Але якщо подивитися на коло проблем і на спроби вирішення, які застосовує Берклі, то дуже часто він опиняється набагато ближчим до Мальбранша, ніж до Лока, і цю лінію ми з вами також сьогодні простежимо. Також дуже важливою персоною, хоча і не філософського кола, був друг Берклі Джонатан Свіфт. Я думаю, що всі ми знайомі з його прекрасними сатиричними творами, так і з оповіданнями про Гулівера, і з іншими. І, відповідно, Джонатан Свіфт – це, мабуть, той, хто дуже сильно вплинув на стиль письма Берклі. Тому що Берклі і сам мав живу вдачу, а Джонатан Свіфт – він надав Берклі такі інструменти, як гумор, сатиру, те, що ми дуже рідко насправді бачимо в філософії, те, чого нам бракує. Але, от, можливо, саме спілкування з таким видатним прозаїком надало Берклі можливості писати свої твори в такій дуже вільній манері, цікавій для читання. Ось, і їх дружба була дуже персональною, тобто у них була дуже цікава історія. У Джонатана Свіфта була дуже довга історія кохання, і після цієї історії його суджена залишила спадок. Але не Джонатану Свіфту, а Джорджу Берклі, якого майже не знала. Чому так сталося, ніхто не знає. Швидше за все, між Свіфтом та коханою була якась проблема, але навіть це не зруйнувало їх відносини Свіфта та Берклі. Тобто можна сказати, що вони справді були дуже близькими друзями. Ну і хто ще впливав на Берклі, і теж швидше зі знаком мінус, ніж зі знаком плюс, це лорд Шефбері, якого ми можемо знати як такого собі ідейного ватажка англійського деїзму. Скажіть, будь ласка, от давайте, як завжди, я буду ставити питання, а ви мені будете допомагати. Хто мені скаже, що таке деїзм, що це взагалі значить і про що я тут буду йтись? Будь ласка. Що таке деїзм? Це, можливо, тоді, коли Бог створив світ, а потім уже не втручається в нього. Тобто світ є незалежним від Бога. І далі все, що в ньому відбувається без втручання Бога. Правильно, абсолютно вірна відповідь. Я думаю, лорд Шефбері був би вами гордий, тому що це саме його точка зору, і саме на цьому і будується його концепція. І ми вже зрозуміли, що Джордж Берклі дуже велику частину свого життя був людиною духовною, і він вважав, що така теорія, вона суперечить не тільки якимось об'єктивному стану речей, але вона суперечить і Біблії, тобто що це просто єресь.
Відповідно, теорія деїзму була дуже модною, але варто сказати, що це була така собі салонна теорія. Тобто, мабуть, ви знаєте, що декаданс він завжди був популярний, і ну, 17-18 століття це така собі епоха критики релігії всілякої. І в цей момент, звичайно ж, було модно говорити: а ну Бог, от ми його серйозно сприймати не будемо. Ну це вже щось таке старе дуже. Ось і зрозуміло, що деїзм якраз тут дуже вчасно з'явився, тобто він, начебто, в м'якій формі критикує релігію, концепт Бога, але все-таки він, по суті, зазиває відмовитися від нього, як для якогось інструменту для вирішення проблем. Ну, для Джорджа Берклі це абсолютно неприйнятно, і сьогодні ми зрозуміємо, чому. Ось, тому Шефтбері і інші деїсти – це, мабуть, на рівні з Локом, теж улюблена мішень для критики Берклі, і вже тут досить дивний такий наслідок. Так, от здавалось би, Берклі емпірик, але критикує він в основному Лока і деїстів, теж британських, які ближче до емпіризму частіше, ніж до раціоналізму. Тобто, це вже нам підказує, що з визначенням Берклі як емпірика, можливо, щось не так. І давайте тепер трошечки поговоримо про його основні праці. От якщо, коли ми говорили про Лока, то наші вектори стосувалися в основному філософії, політики і виховання, то коли ми будемо говорити про Берклі, у нас буде філософія, фізика, оптика і, ну, якісь актуальні політичні проблеми. Можна сказати, що коло проблем, які зачіпає Берклі, є більш науковим, ніж те, що про що пише Лок. Тобто для Берклі дуже близький стиль викладу, наприклад, Ісаака Ньютона. Для Берклі і коло проблем Ньютона близьке. Тобто він майже до всіх своїх ключових тез підійшов, вирішуючи питання теорії механіки, фізики, оптики, а потім вже якимось чином узагальнив це все у теоретико-пізнавальні трактати. Тому не дивно, що перша праця, про яку я хотів би поговорити, це «До нової теорії зору». Як ви бачите, це нам нагадує назву праці головної Джона Лока, правда, що теж те саме «Essay towards a new theory of vision», тобто есеї про нову теорію зору, але чомусь традиційно перекладається як «До нової теорії зору». Відповідно, справді, стиль письма Берклі, він також есеїстичний, він дуже легкий, він дуже іронічний, він недбалий місцями, так само, як і у Лока, тому що Берклі дуже часто може, як то кажуть, переслідувати декілька задач одночасно і може вирішувати декілька задач одночасно. І це випливає в певну термінологічну недбалість, яка, звичайно ж, потім додає проблем тим, хто намагається його зрозуміти. Про що ж це праця про нову теорію зору? Ця праця є, по суті, таким фундаментальним каменем сучасної оптики і одночасно величезним каменем огород Рене Декарта і всієї іншої раціоналістичної традиції. Річ в тім, що на той час для філософії нового часу був дуже характерний механіцизм. Хто мені знову допоможе? Що таке механіцизм? Будь ласка. Які ідеї? Що це може означати? Чому філософи-раціоналісти в основному були всі механістичними? Про що може бути така філософія? Так, ну давайте тоді я спробую. Філософія механістична – це така філософія, яка ототожнює людину та машину. Тобто на той момент і медики, і філософи були просто в захваті від того, що винайшли кровообіг, і здавалося, що кров – це такий аналог електрики, яке тече по венам людини, яка живить її. І, по суті, людина є просто нічим іншим, як машиною. І все, що нам треба, це, по суті, розібрати, як вона влаштована, і от механічно пояснити все, що з нею відбувається. Але Берклі, коли почав розбирати питання зору, от, до речі, це фрагмент його малюнку, ви бачите, мабуть, тут малюнки, які ви вже зустрічали у фізиці класу 7-8, так, це як працює лінза і так далі, тому подібне,
то Берклі повністю відмовляється від такого бачення ока як механізму. Тому що яке було традиційне бачення? Що от є око, воно бачить. І воно є рецептором, по суті, от нашим якимось інструментом, яким ми сприймаємо світ. Але Берклі пише, що насправді у нас в голові і в нашому розумі немає нічого, крім ідей. І, відповідно, не око бачить, а бачить розум. А око є лише свого роду таким посередником або транзистором. І можна сказати, що воно не може бути розглянуто ні як інструмент, ні окремо від наших ідей. Тобто це дуже сильно випередило свій час, тому що от оптика у 20 столітті, зокрема, такий собі Грегорів, праця «Розумне око», він писав саме про це. Тобто, і взагалі сучасна оптика, вона побудована на розумінні того, що нейронні зв'язки між мозком і оком вирішують те, що ми бачимо, чого ми не бачимо і так далі. І загалом, от якщо ви подумаєте трішки над питанням, а як працює наш зір, то ви зрозумієте, що все далеко не так просто. От давайте зараз таке філософське питання до всіх. От всі ми зараз сидимо і дивимося на власні екрани. А що ми бачимо? Ми бачимо матерію, атоми, пікселі, зображення чи, от, наприклад, Загороднюка В'ячеслава. Хто готовий відповісти на це питання? Що ми об'єктивно зараз бачимо? Ну, можна спробувати? Можна, звичайно. Ну, взагалі-то, якщо ми, скажімо так, занурені в вашу лекцію, то ми слухаємо вас і бачимо вас. Якщо будуть якісь проблеми з дисплеєм, та щось буде таке там, то я, може, тоді трішки відволікусь і буду вже дивитись на те, чи там пікселі, чи працює, чи як розгортка працює. Тут дуже багато залежить від, скажімо так, напрямування, спрямування моєї уваги. Це така моя думка. От. Коли ми слухаємо лекції, то, безумовно, бачимо лектора, слухаємо те, що він каже, і не звертаємо увагу на те, яким чином воно до нас потрапляє, там, через пікселі, там, чи через якусь розгортку екрану і таке інше. Так, ще є у когось якісь ідеї з приводу того, що ви реально зараз бачите перед собою? Добре, давайте тоді зупинимося на відповіді пана Леоніда. І що тут можна сказати? Що так, це абсолютно правильно, але якщо б ви сказали, що ви зараз бачите атоми, ви б теж, мабуть, були праві, тому що очевидно, що цей монітор і ці пікселі, вони складаються з атомів. І якщо б ви сказали, що ви бачите пікселі, ви були б праві. І якщо ви сказали, що ви бачите якісь електронні поля, так, які нам дає світло з нашого монітора. Тобто це питання того, хто питає, навіщо питає, а головне, як дивитися на проблему. І можна сказати, що в такому випадку стає взагалі питання об'єктивності, правда ж? А чи можна сказати, що ми щось бачимо об'єктивно, чи ми досліджуємо реальність? І відповідь Берклі, вона досить таки однозначна. Ні, ми не можемо такої мати магічної здатності досліджувати реальність, а, власне кажучи, наше око, воно працює з нашими ідеями. Тобто ви однозначно на щось дивитеся, а от на що ви дивитеся, залежить від того, як ви це інтерпретуєте. Тому таке його розуміння, воно є дуже-дуже свіжим для того часу, навіть настільки свіжим, що його не приймали просто категорично. Берклі вважали великим диваком. Люди просто його сторонилися, тому що його концепція була для них незрозуміла, бо всі вважали на той час за наслідуванням, наприклад, Декарта або Ньютона, що ми дивимося на певну матерію, а ця матерія, вона є тим, що лежить в основі взагалі всього буття, тобто, відповідно, ми дивимося на об'єктивний стан речей. Берклі ж от таким чином перевертає взагалі це уявлення і вводить таку собі нову теорію зору. Наступна праця, яка називається Демоту. Тут треба, до речі, зробити таку ремарку, що Берклі був дуже класним знавцем латини, тобто і в цьому коледжі він її викладав. Оця праця Демоту, вона пов'язана з питаннями фізики. І Карл Поппер писав, що це найважливіша праця Берклі. Тобто, якщо ви хочете зрозуміти Берклі, то обов'язково читайте працю Демоту, і тільки це вам дасть нормальне розуміння взагалі, навіщо і що він писав. І з ним можна з одного боку погодитися, з іншого боку посперечатися. Тому що праця Демоту є фактично критикою Ісака Ньютона і його системи фізики. І якщо ви подумаєте, на чому базується система Ньютона, то ви легко зрозумієте, що вона базується на тому, що є матеріальна субстанція, в якій відбувається якийсь рух за якийсь час. І
Якщо ми почнемо далі розкручувати це питання, а, наприклад, звідки ми знаємо, що є матеріальна субстанція, або хто є гарантом матеріальної субстанції, яка її мета, то ми неодмінно дуже швидко впремось в метафізику. Тобто ми прийдемо до того, що Ньютон також був дуже віруючою людиною, і, по суті, його концепція, вона так дуже погано працює, якщо Бога немає, якщо прийняти звідти Бога. Ось, відповідно, фізика Ньютона є фізикою матеріальної субстанції. Але, як ми з вами трошки пізніше зрозуміємо, для Берклі це є проблемою. І давайте от зараз подивимося, які аргументи Ньютон висловлює на захист абсолютного руху та абсолютного простору. Отож, у абсолютному русі приймають участь всі частини, які зберігають те саме положення відносно цілого. Якщо місце приводиться у рух, то рухається і усе, що знаходиться в даному місці. Справжній рух ніколи не виникає і не змінюється інакше, як через посередництво сили, що діє на саме тіло. І абсолютний рух завжди змінюється силою, що діє на тіло. Тобто, якщо коротко, то йдеться про якусь таку досить таки замкнену систему, де ми можемо ввести фіксовану кількість параметрів, і вони, по суті, будуть абсолютом достатнім для відтворення цього всього у математичних формулах. Скажіть, будь ласка, в чому проблема такої теорії Ньютона? От які ви бачите проблеми в такій концепції? Хто мені може сказати? Можна? Можна, треба, будь ласка. Дивіться, ну тут важко сказати, як в фізичному контексті, які там можна приводити аргументи, але оцей тезис, наприклад, що рух ніколи не виникає, не змінюється, це трішки, ну, є такий, скажімо, контраст з тим, що людина має можливість, ну, скажімо так, за сили своєї волі, скажімо там, духа, да, якось створити оцей механічний рух нібито з нічого. Отак, я думаю. Тобто є така ситуація, коли рух змінюється, і це не пов'язано з там іншими якими. Ну за рахунок оцієї духовної сили. Оце моя така думка. Ну, можливо, це має якесь значення. Ця думка, от ми до неї повернемось, тому що вона близька до Берклі самого, так. Але з точки зору фізики, ну, в принципі, майже 150 років після Ейнштейна все було так. Тобто тут не було такої великої проблеми, вона була тільки для Берклі і потім для філософії емпіріокритицизму. А проблема полягає ось в чому, що фактично ця система є такою собі баштою зі слонової кістки. Тобто вона немов би побудована штучно. От знаєте, як модельки кораблів будують всередині пляшки, і потім зверху хтось закриває цю модельку, і в ній нічого не відбувається. От якщо б наш всесвіт і наша фізика функціонувала саме так, то проблеми б не було. Але оскільки вона є мінливою, живою, нестійкою, то проблема з'являється. І, в принципі, якщо ми подивимося на те, що потім зробив Ейнштейн з фізикою Ньютона, то ми зрозуміємо, що претензії Берклі, вони просто неймовірно випереджають свій час. Тобто, про що пише Берклі? Берклі, знов-таки, спирається на цю свою просту аксіому, що все, з чим ми маємо справу, є ідеями. А якщо ми маємо справу з ідеями, то вони не можуть бути сталими, вони є мінливими. Я думаю, що кожен собі легко це може помітити, що його ідеї змінюються залежно від часу, правда ж? Тобто, можливо, ви мали одну думку, а ще якісь сталися обставини, і зрозуміло, що ідеї не є абсолютними. І взагалі в цьому світі немає нічого абсолютного, якщо так вдуматись, ну, окрім якихось метафізичних штук. Але ж фізика Ньютона, вона не метафізична, тобто описуються цілковито конкретні речі, такі як рух та час. Відповідно, на думку Берклі, немає такої штуки, як абсолютний рух, і немає такої штуки, як абсолютний час. Вони є відносними. Ну, а відповідно, якщо вони є відносними, то ми маємо завжди приймати до уваги ті обставини, які супроводжують ці речі. Тобто, як ми бачимо, що Берклі вводить таку собі якусь теорію відносності, якою, в принципі, досить яскраво критикує Ньютона. І ця критика, вона швидше підставна, аніж безпідставна. Інше питання, що теорія Ньютона, вона має наслідки, тобто за допомогою неї дуже багато чого можна вирішити, незважаючи на те, що вона не зовсім
Ну, за всіх обставин вірна. А от критика Берклі, вона в цьому плані дещо поступається, бо він не висунув якоїсь конструктивної з точки зору фізики теорії, а лише от спростував такі штуки, як абсолютний рух та абсолютний простір. Ось. І нарешті праця, про яку ми сьогодні будемо найбільше говорити, це трактат про принципи людського знання. По суті своїй, ну, він вважається основною працею Джорджа Берклі, тобто вважається, що от саме за ним варто вивчати цього філософа. Також дуже часто говорять про три діалоги між Гілосом та Філонусом. Однак це фактично те саме, просто в різних обгортках. Тобто трактат написаний таким більш класичним філософським стилем і зроблений як от філософський твір. Три діалоги – це полемічний твір, тобто там співбесідники намагаються виявити якусь істину за допомогою діалогу. І тут ще раз хотілося б сказати про стиль письма Берклі. От на відміну від Лука, він більш живий. І він дуже часто хоче зробити такий цікавий трюк, як залучити читача до доведення своїх власних аксіом. Тобто він описує якусь проблему, потім каже, що от дивіться, зараз ми з вами проведемо такий експеримент, і ви мені трошки допоможете. І пояснює, що от давайте думати так, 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 чи я все правильно роблю. Ну, ти читаєш, думаєш, так, начебто все вірно. Тоді можна зробити такий-то висновок. Ну, тут зрозуміло, що така є певна пастка, тому що висновок то читач мав би робити сам, але Джордж Берклі так дуже вміло підводить до цієї пастки і заманює, і фактично, от коли його читаєш, то емоцій трошки більше, ніж від Лока, тому що він постійно залучає читача до того, про що він пише. А от в цьому плані три діалоги, вони якраз взагалі є таким собі шедевром, тому що, незважаючи на те, що діалогами в новий час досить багато хто писав, три діалоги є прямо такою от полемікою. Тобто Лок об'єднав один Берклі об'єднав один образ Лока, Мальбранша, деїстів і виступив якби сам проти них. І відповідно, от є два співбесідники, які ведуть розмову, і вони ж одразу домовляються, що давайте вести цю розмову в рамках здорового глузду. Ну, зрозуміло, що якби для філософської якоїсь суперечки це, мабуть, є такою найпершою вимогою, правда ж? В рамках здорового глузду діяти. Однак, якщо взяти на якщо подивитися, про що взагалі думав здоровий глузд того часу, і яким був здоровий глузд для нового часу, то можна сказати, що Джордж Берклі тут робить дуже класний трюк, тому що весь здоровий глузд людей його епохи повставав проти того, що він писав. Але разом з тим, його власний здоровий глузд підказує йому, що він правий. Ось. Ну і читачеві якби дається можливість перевірити, хто ж правий, чи Берклі, чи не Берклі. І за допомогою якраз таки такої полемічної форми він показує плюси та мінуси своєї концепції. В принципі, на цьому такий свого роду вступ завершується. І, як традиційно, я хотів би почати таку змістовну частину з певного огляду найважливіших філософських термінів, які вживає Джордж Берклі. Тому що, розуміючи термінологію і правильно користуючись термінологією, ми зможемо зрозуміти цього філософа і зможемо подивитися, які відмінності є, наприклад, у застосуванні термінів між ним та Джоном Локом, потім Девідом Гюмом і взагалі іншими філософами. І можна сказати, що таким ключовим терміном і для Берклі, як і для Лока, є ідея. Тобто це от очевидно те, що робить їх обох емпіриками в плані того, що вони от продовжують цю лінію. Тобто головний термін ідея для Лока, головний термін ідея і для Берклі. І його визначення дуже просте. Ідеї – це об'єкти людського знання. І вони можуть бути такі, що надані нам відчуттями, або утворюються завдяки операціям розуму. Тобто, якщо ми знов-таки проінспектуємо нашу голову, то, на думку Берклі, ми там нічого, крім ідей, не знайдемо. І це на 100% відтворює визначення Джона Лука. Власне кажучи, тут Берклі навіть і не намагається сперечатися, тому що він каже, що от задачею мого трактату є дослідити наші ідеї, дослідити, як вони взаємодіють між собою, а головне – позбавити наш розум догматичних ідей і застарілих ідей, і таких, що сповільнюють його розвиток. Тобто ми маємо зрозуміти, що фактично ця робота, трактат про принципи людського знання, побудований навколо цього терміну – ідея.
І далі стає питання, зрозуміло, що а хто ідеєю володіє? І тут цілий ряд термінів, на яких я хотів би зупинитися. Це розум, дух, душа та я. Термін розум – це той, який досить часто зустрічається, який є найбільш базовим. Тому що, як ми вже бачили у Лока, є словосполучення «mind thinks», тобто розум думає. Відповідно, от саме ця діяльність розуму, розум думає, і є базовою одиницею для аналізу Джорджа Берклі. І коли він говорить про будь-які операції ідей, от такого технічного плану, тобто ідеї поєднуються, роз'єднуються, ми здійснюємо абстрагування, що ще подібне, то, звичайно ж, він частіше за все буде писати про розум. Далі, дух. Цей термін для нього є важливішим за розум. Тобто, слід розуміти, що Берклі, він в основі своїй філософ християнський. І його концепція, вона не позбавлена метафізичного забарвлення, як, наприклад, це намагалися зробити Лок або Юм. І дух – це вища форма, ніж розум. І дух є таким собі, можна сказати, що генератором або двигуном, який запускає всі інші процеси, і в якому фактично міститься оця єдність, яка і є суттю людини. Тобто, фактично, от пізніше можна було б сказати, що це якась така вища форма ідентичності. І тоді стає запитання, що ж таке душа? От дух та душа. Ці терміни він досить часто розводить, хоча вони іноді збігаються. Власне кажучи, душа – це швидше термін, який відноситься до сприйняття. Тобто, якщо дух – це активний початок, такий ідентичність людини, то душа – це от як сприймаючий бік цієї ідентичності. Тобто, ми розуміємо, так, що от, якщо ми віримо в душі, то більш-менш віримо і в те, що всі наші душі різні. Тобто, от, наприклад, у когось душа більш там добра, у когось душа ще якась. Відповідно, оця душа, вона відповідає, можливо, за якісь особистісні характеристики. Ось, і нарешті я. От цей термін прямо мені дуже подобається, і він дуже цікавий, тому що фактично цей термін рідкий для філософії нового часу. Його дуже мало вживають, і ми знаємо так, що от Кант потім реформує філософію і робить коперніканський переворот, і вводить оцей термін «я», навколо якого потім будується вся філософія фактично 19-20 століття. Так ось у Берклі він вже є. Тобто, ну, от Кант писав, що Юм пробудив від догматичного сну, але видно, він трошки не дочитав просто Берклі. Відповідно, «я» – це термін, який пов'язаний з моєю конкретною особистістю і з моєю конкретною ідентичністю. Тобто, що мається на увазі? От вся теорія Берклі – це така собі теорія окремих одиниць, окремих ячеєк. Тобто можна сказати, що от є одиниця, наприклад, В'ячеслав, є одиниця Руслан, є одиниця пані Каріна і так далі. І вони сидять в різних місцях, і вони всі чимось об'єднані. Але разом з тим, кожна з цих одиниць, вона самостійна, вона займає якесь своє місце у просторі, а головне, вона самостійно сприймає. І відповідно, оце «я» – це є це сприйняття. Тобто, фактично, те, що ми сприймаємо, те, що ми бачимо в цей момент, те, про що ми думаємо в цей момент, те, що ми знаємо, той досвід, який ми маємо, це є я. І безперечно, для нового часу це просто таки революція. Тобто, якщо б інші мислителі не ставились до Берклі з такою певною неповагою, то я думаю, що цьому терміну було б більше віддано уваги, тому що, наприклад, от навіть пізніше помічали, що Декарту бракує цього терміну «я», тобто його «cogito ergo sum» є безособовим. А теорія Берклі є особова, і це в ній, звичайно ж, прекрасно. Ось, і далі ми поговоримо про ідеї, і які вони бувають. І нарешті ми підходимо от до самої-самої суті концепції Джорджа Берклі і до того, що йому більше всього до душі і про що він фактично писав у всіх своїх працях. І давайте я одразу вам задам запитання. Чи ви можете створювати абстрактні ідеї? Таке просте запитання. Будь ласка, хто хоче відповісти? Шановне панство, будь ласка. Скажіть мені, ви маєте таку чудову здатність? Створення абстрактних ідей. Виявити
Можливо, але не створити. Виявити, але не створити. Так, я думаю, така відповідь Джорджу Берклі сподобалась. Так, хто ще хоче подумати про власний розум і проаналізувати його на тему, чи можемо ми, люди, створювати абстрактні ідеї? Є тут такі, хто може? Давайте так. Так, ви розумієте, так, що це питання з певним таким подвійним дном, ось, і тому краще промовчати, бо це ж ви зразу попадете під каток цього самого Джорджа Берклі. Ну і, в принципі, ви бачите, що написано на ваших екранах, так? Що таке абстрактна ідея? Це така ідея, яка фактично не редукується до власних частин. Тобто, умовно кажучи, ми маємо якусь ідею, ми її завжди можемо розпасти на складові частини. І якщо ця ідея є конкретною, то це як конструктор. Тобто ми можемо її складати, розкладати, складати, розкладати, ми завжди будемо знати обсяг. А якщо ця ідея абстрактна, то значить ця ідея в якийсь момент отримала таку частину, яку потім редукувати неможливо. Тобто ми створюємо якусь ідею, яка не має відповідника в реальному житті. І тут йдеться не про ідеї, наприклад, математики, які трошечки відрізняється за статусом, а тут йдеться про ідеї реальності. Тобто, наприклад, от ми говоримо про, давайте будемо говорити за Берклі, ми говоримо про матеріальну субстанцію. Так? Це те, що, на думку Берклі, дуже заважає філософії розвиватись і те, що взагалі з філософії потрібно виключити. Тобто, що таке матеріальна субстанція? Що ми про неї знаємо? Фактично, ми маємо справу завжди з якимись конкретними проявами, з конкретними ідеями. Тобто, ми бачимо ідею кольору, звуку, руху, ми бачимо якісь дерева, якихось людей, столи, будь-які предмети. І у цих предметах є якості. Але коли ми почитаємо, наприклад, того самого Лока або Декарта, то ми зрозуміємо, що ці якості, вони прив'язані до якоїсь сутності, яка начебто стоїть за ними. Тобто до матерії, яка реально існує в об'єктивному світі і яка начебто має якісь властивості. Наприклад, протяжність, те, що називають акциденцією. Ось. Але Берклі питає, дуже логічне запитання, а покажіть мені матеріальну субстанцію. І зрозуміло, що це питання, воно вже важке, тому що людина що буде показувати? Вона буде показувати якусь річ реального світу. Тобто вона покаже, наприклад, на дерево, скаже, ну от це дерево, але ж воно складається з матеріальної субстанції. А Берклі каже, вибачте, навіщо дублювати два рази одну і ту саму сутність, якщо дерево – це дерево. Тобто дерево – це ідея дерева. І ви можете визначити його, тому що воно є ідеєю. А от як взяти з нього матерію, і де вона там знаходиться, і взагалі, що вона таке, ніхто не розуміє. Ось, відповідно, матеріальна субстанція є типовою абстрактною ідеєю, тобто вона абсолютно не редукується до якихось реальних речей, вона не має обсягу, і ми не можемо сказати про неї нічого конкретного. Відповідно, на думку Берклі, допоки філософія буде оперувати такими речами, як матеріальна субстанція, вона не завжди залишиться а схоластичною, б догматичною, тому що матеріальна субстанція, вона якби є такою відповіддю, яку завжди можна дати. От ви чогось не знаєте, ви кажете, от там матеріальна субстанція. Так само, як раніше казали, там Бог. Ось, і відповідно, на думку Берклі, от та сама фізика Ньютона, чому вона погана? Тому що вона опирається на цю матеріальну субстанцію. Тобто в ній все було б нормально. Але оскільки там от є цей концепт матеріальної субстанції, то значить вона безпредметна, вона абстрактна. Ось, і зрозуміло, що її треба розвивати далі. Ось, а що він натомість пропонує? Загальні ідеї. От в чому різниця між абстрактною ідеєю та загальною. Коли ми здійснюємо цю чудову магічну операцію абстрагування, то ми ще раз переносимося в якусь таку суперіндуктивну площину. Тобто у нас, умовно кажучи, була якась одна одиниця, дві одиниці, три одиниці, а потім їх раптово стає нескінченність. Коли ми говоримо про загальні ідеї, тут швидше йдеться про експоненту. Тобто, про що йдеться? Наприклад, ми можемо сформулювати ідею українського народу. Очевидно, що ми не можемо її звести до кожного конкретного українця, тому що для цього нам потрібно пошукувати там 40 мільйонів людей. Однак, коли ми будемо думати свою загальну ідею українця, вона буде володіти якимись рисами. Наприклад, от хтось буде собі уявляти файну дівчину чорноброву, хтось козака, хтось український прапор, хтось ще щось. Відповідно, вся ця
концепція українська в даному випадку, вона зводиться до ідей того, хто їх зараз приймає. Тобто наша загальна ідея, вона буде фактично наповнюватися тими сенсами, які ми вже маємо. Умовно кажучи, я колись слухав гарні українські пісні, і мені подобається історія козацтва, да до того ж я знаю історію України, я об'єдную це все разом, додаю, наприклад, якісь риси там фізіологічні, будь-які. І в мене виходить загальна ідея. Але вона не відривається від того коріння, яке вже є в моєму досвіді. Тобто я не можу вийти за рамки свого досвіду. І відповідно тому загальна ідея є припустимою, тому що вона не абстрагується. А абстрактна ідея – ні. І для підтвердження такої теорії Берклі пропонує два абсолютно простих експерименти, які я пропоную всім нам з вами зробити. Отож, перший експеримент, він є знаменитим прикладом з трикутниками. Я пропоную зараз вам створити абстрактний трикутник. Це буде трикутник, який не має чіткого відношення сторін. Тобто він не є ні прямокутним, ні будь-яким іншим, ви не знаєте ні синусів, ні косинусів, ви не знаєте, яким чином сторони взаємодіють між собою. Але знаєте, що це трикутник. Чи наш розум здатний створити таку фігуру? Як ви вважаєте? Ну, дивіться, якщо йти шляхом тим, що пропонує Берклі, тобто, що всі ці загальні ідеї мають бути якимсь чином сенсуальні, тобто ми повинні їх якось сприймати, так, не чисто розумом, а сприйняттям, то ні. Кожна така фігура буде щось мати, якісь ознаки, там, чи це буде якийсь малюнок на папері, чи це буде якийсь трикутник, якийсь вироб з трикутника. Це дуже важко тоді уявити щось абстрактне. Але мені здається, що це тут якась підміна йде, бо... Ну, скажімо так, абстрактні ідеї, вони ж і не претендують на те, щоб бути, ну, поставати перед нами як якийсь образ такий, як сенсуальні якісь ідеї. Я просто пригадую, такий був спір колись, здається, там ще з платонових часів, коли питали, казали, покажіть мені людяність, оце людина, а це є ідея людини, людяність. І один філософ казав, що у тебе є очі, щоб побачити людину, але немає ума, щоб побачити загальну ідею. Тобто для оцих загальних ідей це трішки інший рівень. Ну, це моя така думка, здається, що це якийсь інший рівень нашої діяльності мозкової. Тобто просто зводити все до сенсуалізму, ну, до сприйняття, до цієї однієї тільки параметром психіки людини, тоді, звісно, ні. Це, що ми мусимо представити якусь, уявити якусь там трикутник, скажімо, це буде якийсь конкретний трикутник, я так собі уявляю. У кожного він свій буде якийсь. Ну, для мене персонально це буде якийсь малюнок, або це буде прямокутний трикутник, або через хвилину я вже уявлю собі якийсь рівносторонній трикутник. Це, ну, буде змінюватися цей образ, це не буде якийсь один сталий образ. Угу. Дивіться, тут абсолютно теж гарна відповідь, тому що насправді тут якби питання, воно вже саме по собі ставить великі обмеження. Тобто, давайте, пане Захар, ще ваш варіант, а потім я. Ну, я думаю, ми не уявимо собі трикутника, якщо б не матимемо абстрактних за Берклі ідеї точки, прямої і взагалі якби плоского простору. Дивіться, ідеї точки, прямої і так далі, вони ж не є абстрактними. Тобто вони для нас є абсолютно конкретними, ми їх розуміємо, ми їх звідкись виводимо. Звідки? Зараз до цього дійдемо, звідки ми поводимо. Дивіться, стосовно трикутника. По суті своїй, коли ми будемо уявляти трикутник, ми будемо мислити предметно. Тобто нам в будь-якому випадку буде якась ідея. І якщо ми до цієї ідеї додаємо модус трикутності, то ми вже автоматично отримуємо співвідношення сторін. Тобто ми можемо не знати, про який ми трикутник думаємо конкретно, тобто це може бути якийсь, по суті, ну,
випадкове відношення трьох сторін. Але ми точно будемо мати в голові цей образ. Як тільки ми отримуємо цей образ, він стає конкретним трикутником. Тобто ми завжди можемо надати йому якесь положення в просторі або навіть обрахувати його сторони. Дуже цікаво ставити це питання математикам, тому що вони намагаються вирішувати його одразу через неевклідову геометрію, через безкінечний простір і так далі. Це досить цікаво, тому що якщо дивитися на трикутник з точки зору нескінченного простору, то він є прямою. Ось, відповідно, тоді питання вже постають до Берклі, але, ну, знов-таки, навіть коли ми намагаємось такий образ зробити, то він або буде кінцевим, або його у нас взагалі не буде. Відповідно, швидше за все, от у розумінні Берклі ми не можемо створити абстрактну ідею абстрактного трикутника. Наш образ завжди буде конкретним. І наступне таке питання цього ж плану для, можливо, прояснення от якраз таки того, про що Берклі говорив. Чи можете ви собі уявити людину без властивостей? Ну, будь ласка, в кого є така прекрасна здатність? Хто може собі уявити людину без властивостей? Так, ви всі зараз спробували підключити свою уяву. Насправді тут треба зазирнути зразу на книжкову полицю, там є книжка Роберта Музіля «Людина без властивостей». Мабуть, там варто шукати відповідь. Але, будь ласка, чи в когось вийшло? От, хто собі може уявити людину без властивостей? Ну, я пропоную вам продовжувати цей експеримент, але, на думку Берклі, ви його можете продовжувати нескінченно, тому що ви можете, наприклад, думати про людину як про картину, або про людину як про образ, або про людину як будь-про що інше. Але саме те, що ви працюєте зі знаком, тобто, фактично, трикутник людини, що це знак, воно нам вказує на щось. І це щось вже має якісь конотації з нашим досвідом. Так само, як, до речі, точка і пряма. Тобто вони є знаками, які вказують на наявний в нас досвід. Коли ми його маємо, ми можемо з цим працювати. Умовно кажучи, не знаючи, що таке людина, ми не можемо створити концепт людини. Тому марно говорити про якусь людину без властивостей. Вона для кожного з нас буде різною. Тобто хтось буде вважати, що мислить там, ну, про білу, високу, низьку, товсту, якусь іншу людину. Але зрозуміло, що якісь властивості все-таки будуть присутні. Тобто, швидше за все, ви подумаєте про якусь конкретну людину, якщо вам скажуть подумати про людину. Але, ну, це може бути зовсім різне. Ось, відповідно, про що далі можна сказати? От є абсолютно геніальна цитата на цю тему. Серед людей дивним чином панує думка про те, що будинки, гори, ріки, одним словом, чуттєві речі, мають існування природне або реальне, відмінне від того, що їх сприймає розум. Тобто ця цитата, вона по суті є підтвердженням того, про що я тільки що говорив, про те, що Берклі не згоден з теорією матеріальної субстанції на основі того, що вона є абстрактною ідеєю. І відповідно матеріальна субстанція не може існувати поза нашим мисленням. І зрозуміло, що тут, я думаю, ви всі знаєте філософське кредо Джорджа Берклі, esse impersipi, тобто бути значить сприйматися. Відповідно, всі ці наші будинки, гори, ріки і чуттєві речі, вони є постільки, поскільки вони сприймаються. Тобто вони не є речами в собі, як це потім було у Канта, вони не є речами матеріальної субстанції, а вони є ідеями, які є в нашому розумі. І, звичайно ж, це зразу ставить питання, а що Берклі виходить заперечує реальність? І якщо ви уважно почитаєте Берклі, то відповідь буде проста – ні, Берклі не заперечує реальність. Він просто стверджує, що людина позбавлена здатності з реальності співпрацювати напряму. Тобто людина сприймає все через призму власних ідей. І без цієї призми у неї фактично не залишається нічого. Тому тут справа не в тому, що реальності немає. Справа в тому, що у нас немає іншого інструменту, яким би ми могли її осягнути. Ось. І тому оті звинувачення, які ми знаємо, так, а я думаю, що ви чули про Берклі усіляки, що він соліпсист, що він заперечує реальність, що це якийсь агностицизм. Можна сказати, що вони вже просто на основі елементарного читання Берклі безпідставні, тому що він дуже багато разів повторює цей факт, що я не заперечую
матерії у сенсі реальності. Тобто от в сенсі того, що щось там існує. Але я заперечую цю філософську концепцію матеріальної субстанції, тому що вона абстрактна, вона не має під собою ніяких підстав. Ось. І далі ми, звичайно ж, маємо поговорити про Бога. Тому що без нього теорія Берклі була б неповною. Так? От ми більш-менш в першій частині термінології подивилися на коло проблем, які описує Берклі, але ми абсолютно не зрозуміли, як він їх вирішує. Тобто, ну, ми зрозуміли, він критикує абстрактні ідеї, критикує матерію, критикує фізику, багато чого критикує, але ж питання можна поставити, добре, ви все розкритикували, шановний пан Берклі, а що лишається? І взагалі, якщо нічого немає з того, що ви згадали, то звідки ми маємо якісь ідеї про цей світ, чому ми взагалі думаємо, що світ існує? І це нас повертає до цього терміну, дух і душа. Тобто, якщо ми подивимося на концепт Бога у Берклі, то Бог – це той, хто все сприймає, тобто це дух найвищого порядку. От, умовно кажучи, є ми, людські духи, тобто духовна субстанція, і кожен з нас є певною такою кінцевою якби для духу, тобто ми отримуємо замкнений у собі сенс, і на основі цього сенсу будуємо наші подальші сприйняття. От ви можете легко зрозуміти, про що я зараз кажу, якщо просто подивитися на вашу кімнату навколо, тобто то роздивіться навколо вас, що вас оточує, ви побачите якісь речі. І от ваш конкретний дух в цей момент їх спостерігає, і цим самим засвідчує їх існування. Тобто, якщо ви дивитеся на ручку або, умовно, на чашку, то у вас ніколи не стане запитання, чи вона існує, тому що є фактичність. І ваше сприйняття є гарантом цієї фактичності. Але ж стає інше логічне питання, а якщо ви перестанете сприймати, чи воно зникне? І насправді це питання, воно таке досить банальне, так? Але я хотів би, щоб ми всі разом над ним подумали. От ще раз, якщо я перестаю сприймати, чи все зникає? У кого є які ідеї? Будь ласка. Ну, для нас воно, можливо, і зникає, тому що ми вже перестаємо дивитися на той предмет, який ми спостерігали до цього, але в цілому ця річ не зникає, тому що вона залишається ще. І, в принципі, якщо ми подивилися, наприклад, на чашку, то у нас ідея про цю чашку, пам'ять цієї чашки, в принципі, залишається. От, але, ну, і в цілому ця чашка залишається, хоч ми на неї не дивимося. Те ж саме, як, наприклад, із іншою людиною стосується, ми бачимо іншу людину, людина пішла, от, але ж вона не зникає, а, ну, в нас залишається тільки ідея, пам'ять про цю людину. Ваша відповідь дуже гарна, цікава, але тоді стає запитання таке дещо метафізичне. От ви подивилися на чашку і, наприклад, пішли в іншу кімнату, а потім ви повернулися в цю саму кімнату і знову дивитесь на чашку. Це та сама чашка, на яку ви дивилися минулого разу, чи інша? Ну, як говорив Геракліт, все тече, все змінюється, в одну річку війти двічі не можна, то певним чином чашка то вже, може, інша стала, і ми інші стали, тому що ми пішли в іншу кімнату, у нас вже якийсь інший досвід, інші знання ми там отримали в іншій кімнаті і повернулися, і можливо, можливо, це саме ми змінилися, а не сама чашка. Ну, тут, може, і чашка змінилася, може, там щось з нею сталося, не знаю, може, там пил припав чи ще щось, ну, як варіант. От бачите, насправді ми з вами вже пішли так по такому колу софістики крутитися, і без Геракліта тут не обійтись, зрозуміло. Але в чому тут парадокс? Парадокс в тому, що насправді у нас взагалі немає ніякої гарантії того, що реальність існує. Тобто, фактично, Берклі, він мислить в рамках здорового глузду. І здоровий глузд, він підказує йому приблизно те саме, що зараз підказує вам. Тобто, можливо, це інша чашка. Можливо, це інша кімната. Можливо, це інша людина. А можливо і ні. Тобто, немає якоїсь правильної відповіді, яка би задовольняла всіх одночасно. Тому що, з одного боку, ми розуміємо, так, ми бачимо, що вона стоїть на тому ж місці, де стояла, і виглядає так само, як стала, і нічого з нею не сталося. Тобто, це та сама чашка. Але, з іншого боку, всі ваш от хід думок дуже легко відтворити, і він здається абсолютно природним. Ось.
Відповідно, яку ж відповідь дає Берклі? Ну, він дає відповідь через термін Бог. І його Бог – це не Бог християнський, як би це не дивно звучало для англіканського священника. А його Бог – це той, хто все сприймає, як от тут написано. Що мається на увазі? Що Бог, безперечно, є духом абсолютно особливого значення. І це єдина ідея Берклі, яка має якісь метафізичні характеристики. Фактично, Бог є така надчуттєва сутність, яка постійно все сприймає. Тобто, от коли ми не сприймаємо чашку, коли ми не сприймаємо іншу людину, вона б зникла. Так само, як зник весь оточуючий світ, коли ми спимо. Але є той, хто завжди сприймає, є той, хто ніколи не спить, ніколи не вимикається. І це є Бог. Відповідно, Бог є гарантією нашої такої плинності і повторюваності, і постійності існування. Тобто наше існування, воно є таким, яким воно є, саме завдяки тому, що його постійно сприймає Бог. З одного боку, ви можете сказати, о, це нас знову кудись занесло в середньовіччя, так? Тому що це нам дуже нагадує про ці суперечки, про той острів, який начебто існує в морі, і чи він існує, якщо його ніхто не сприймає. Ну, зрозуміло, що ось пряма відповідь. Так, він існує, тому що його сприймає Бог. Але з іншого боку, це є вирішення проблеми, тому що для нового часу дуже характерна проблема дуалізму. І вона є просто таки непереборною. Її ставить Декарт, коли проводить розподіл на матеріальну та духовну субстанцію. І вона потім переслідує всіх, ну, окрім от якраз таки Берклі та Юма. І в чому тут сенс? Що от є матерія, окей, ми вважаємо, що вона є. Є речі реального світу. Є дух, є наші сприйняття, ідеї, враження, все-все інше. А як вони поєднуються? Чому ми знаємо щось, що в матерії? Як зробити оцей стрибок з матеріального в духовне? І ви знаєте, відповіді переконливої ніхто так і не отримав. Відповідно, яка відповідь Бога? Яка відповідь Берклі? Відповідь дуже проста. Ми повністю переходимо у царину духовної субстанції. Тобто матеріальна субстанція не існує, а все відбувається у субстанції духовній. В духовній субстанції існують наші ідеї, як ідеї кінцевих людей, кінцевих духів. І Бог є такою всезагальною духовною субстанцією, яка постійно сприймає. Якщо це перевести на мову сучасності, то я думаю, що ця теорія мала б сподобатися Марісу Мерло-Понті з його теорією інтерсуб'єктивності. Тому що фактично Бог і є такою собі інтерсуб'єктивністю, яка одночасно об'єднує всі наші духи і одночасно є гарантією нашого існування саме в тому вигляді, в якому вона є. Тобто фактично ті питання, які я ставив, шановні пані Каріні, вони не є актуальними саме тому, що Бог постійно і в кожен момент сприймає. І відповідно тому це та сама чашка, вона перебуває у часі, перебуває у просторі, який сприймає Бог. І відповідно для нього вона точно та сама, для нас можливо інша, але великого значення це в принципі не має. Так, і давайте тепер подивимося, які ще теми для Берклі притаманні. І дуже цікава є критика первинних та вторинних ідей. Коли ми минулого разу говорили про Джона Лока, то зазначали, що цей розподіл на первинні та вторинні ідеї – це, мабуть, найкраще, що Лок дав філософії. Так що завдяки цьому розподілу нарешті з'явилося якесь розуміння, як нам працювати з ідеями, що є ті ідеї, які відповідають певним об'єктивним рисам реальності, а є ті ідеї, які створюються в нашій голові. І фактично це є таким такою собі основою для психології, так, тому що ми розуміємо, які ідеї більш важливі, які менш важливі, і як їх взагалі розподіляти. Однак, на думку Берклі, всі ідеї є, як хочете, чи первинними, чи вторинними, це не має сенсу, тому що немає ніякої матерії, до якої вони б апелювали. Тобто всі ідеї є лише в нашому розумі. Відповідно, коли ми про них говоримо, ми маємо розуміти, що без нашого досвіду і без того розумового бекграунду, який у нас є, вони перестають існувати. І навіть якщо нам якась ідея здається кращою за іншу, от, наприклад, Берклі критикували таким чином, ішов якийсь з його опонентів, вдарився об камінь, і йому було боляче. І він запропонував Джорджу Берклі, от давай ти теж вдаришся об камінь, тобі теж буде боляче.
Хіба це не первинна ідея? Хіба це не реальність, от така, яка вона є? На думку Берклі, це взагалі нічого не значить. Це просто значить, що саме цей досвід був більш різким, ніж всі інші. Тобто він для нас, скажімо так, мав більшу актуальність. Ось. Але це не значить, що це відповідає якійсь реальності. Тобто це наша проблема, яка виникла в конкретний момент часу і яка, по суті, є нашою, а не є проблемою матеріального світу. І, відповідно, немає розподілу первинних та вторинних ідей, є просто ідеї як такі. І звідси випливає наступна дуже цікава його критика. Давайте, можливо, хтось мені спробує допомогти знов-таки. От є такий цей термін цікавий – оказіоналізм. Що це значить? От, що цим терміном означають? Ну, це така трактовка, що якесь вирішення оцього дуалізму духу і матерії. Тобто дуже важко було якось уявити собі, яким чином дух може мати вплив на матерію. І тому було таке пояснення, що, ну, скажімо так, у душевній сфері відбуваються якісь духовні процеси, а вже Господь Бог уже з приводу цих духовних процесів може робити якісь зміни в матеріальному, ну, в матеріальній сфері, навпаки. Ну, це Мальбранша, здається, така теорія була. Саме так. Що це тільки оказія. Оказія, тобто, для того, щоб якийсь повод, для того, щоб виникло якісь сприйняття у людини в матеріальній сфері. А все діє Бога. Єдина дія Бога. Це, ну, так можна сказати. Бачення все в Богі, в божестві. Абсолютно вірна відповідь. Це бачення притаманне Мальбраншу, воно притаманне насправді і Спінозі, але в меншій, мабуть, мірі. А от Мальбранш – це прямо відомий як той, хто батько оказіоналізму. І як ми вже бачили, що Берклі та Мальбранш пов'язані. Відповідно, Берклі цікавила ця ідея, тому що фактично це ж спроба вирішення того самого, над чим билися, над чим він сам бився. І про теорію Мальбранша Берклі пише наступне в своїй оригінальній манері. Не існує двох теорій, які є більш не схожими. Ну, а потім фактично на папері все виявляється по-іншому, не існує двох теорій, які є досить таки схожими. Однак, в чому суть оказіоналізму? Суть в тому, що Бог є прямою причиною, чому людина має ідеї з матерії. Тобто, от уявіть собі нитку, яка пов'язує якісь два клаптика тканини. І якщо вона розірветься, ця нитка, то ці два клаптики будуть абсолютно непоєднуваними. Так ось, це, мабуть, основна робота Господа Бога, але він постійно поєднує наші ідеї з матеріальними речами. І, відповідно, саме тому вони є поєднаними, саме тому ми можемо мати таке бачення і такі ідеї. Ось, відповідно, в чому тут проблема для Берклі? Ну, тут все досить очевидно. Якщо матерії немає, то і Бога як такого немає. В плані як такого, що поєднував би. Тобто у Бога абсолютно інші функції, він не є причиною. І взагалі, на думку Берклі, причинність – це дуже ще одна велика проблема сучасної йому філософії. Тому що ми знаємо, так, що причинність є штукою, яка дуже характерна механіцизму. Тому що коли ми бачимо світ механічно, то ми його бачимо через певну ланку причин, що ось якийсь фактор А розпочав рух фактору Б, а той спричинив рух фактору С. Фактично так і працює знов-таки фізика Ньютона, і якщо ви пам'ятаєте задачки по алгебрі та й по геометрії теж за 6-7 клас, то ви розумієте, про що я кажу. Тобто ми маємо вирішити якісь об'єктивні параметри, які впливали одне на одну. Тобто якщо не працює оця причинність пряма, то значить і математика ця працювати по-хорошому не повинна. Тому для раціоналістів якби причинність є таким собі прямо наріжним каменем. Однак для Берклі точно такою не є. Тобто він каже, що у нашому розумі закладено взагалі дуже-дуже багато помилок. І однією з таких є бачити причини там, де їх нема. Тобто от нам здається, що два явища пов'язані між собою, але насправді вони опинилися поруч випадково. І якщо ми їх розглянемо самі по собі, то нам нічого не заважає їх зв'язати із якимось іншим явищем. Тобто от ми можемо зв'язувати з цим, а можемо з іншим. І нічого не зміниться. Тобто нам не потрібно бачити те, чого немає. А саме
Причинність. Ось, тому оказіоналізм, зрозуміло, що йому дуже не подобається, тому що мало того, що матеріальна субстанція є абстрактною ідеєю, так ще й на основі цієї абстрактної ідеї виводиться буття Бога, який начебто з нею здійснює якісь прямі дії. Але, ну, на думку Берклі, Бог діє зовсім по-іншому. Ось. І ще його одна улюблена тема – це критика деїзму, зокрема Шефсбері і всіх, хто з ним. В чому головна претензія до деїзму? Як нам вже дуже вірно пані Карина сказала, деїзм – це точка зору, що Бог все створив, а потім відсторонився. І далі його якби немає, тобто ми можемо його не приймати до розрахунків, ми можемо займатися своєю наукою або будь-чим іншим, не враховуючи параметри Бога. І, власне кажучи, це призводить до дуже багатьох наслідків. Тобто деїзм – це не дуже така цілісна доктрина, але більш-менш всі деїсти погоджувалися, наприклад, з тим, що безсмертної душі немає. Тому що Бога немає, по суті, тобто як активної діючої сутності. Тобто чому б тоді бути безсмертній душі? Для того, щоб вона була, потрібне якесь Боже втручання. Тобто, якщо за церковними канонами, то має якийсь бути там страшний суд і все інше, для того, щоб душа мала безсмертя потім. Ось. Але, на думку Берклі, ну, це просто такий собі єресь. Але, з іншого боку, душа є безсмертною за визначенням, на думку Берклі. Тобто, і це випливає не з того, що так каже Біблія, а це випливає з того, що вона є цією сприймаючою сутністю. І ми не маємо нічого, окрім духовної субстанції. А субстанція – це така цікава штука духовна, вона не зникає, не переходить. Тобто не могло б так бути, що світу б не було. А оскільки гарантією існування світу є наше в ньому сприйняття, то зрозуміло, що і душа в такому випадку є безсмертна. Я думаю, що тут дехто з вас легко побачить якісь такі платонівські дещо нотки, і справді це в певній мірі їх нагадує. Ось. Ну, а такою більш предметною критикою деїзму було те, що Берклі вважав, що деїсти просто таки помиляються в тому, що вони невірно оцінюють знов-таки причину і наслідок. Тобто деїсти вважають, що є от закони розвитку природи, за якими все відбувається, і ці закони, от Бог їх начебто встановив, і вони далі працюють самі по собі. Але Берклі каже, що оця безперервність та постійність і оця сталість є найкращим доказом буття Бога. Тому що нам для того, щоб повірити в Бога, потрібно фактично чудо. Так, от ми хочемо чудес, ми хочемо, щоб там вино перетворювалося на воду або навпаки, хоч щоб люди воскресали. От тоді ми будемо вірити в Бога. Але насправді те, як просто влаштований світ, його складність і його взаємопов'язаність, і його взагалі неймовірність, вона доводить існування Бога краще, ніж будь-які інші доведення. Ось. І тому деїсти, зрозуміло, що помиляються. А самим головним свідченням їх помилки є те, наскільки вони далекі від того, щоб взагалі щось пояснити. Тому що серед деїстів було багато, зрозуміло, що фізиків, хіміків тогочасних, і їх теорії, ну, навіть для Берклі вже звучали смішно. Ми бачимо, так, наскільки він був передовим для свого часу. А для нашого часу вони є ще більш смішними. Тобто, відповідно, а от пояснення через Бога, воно є позачасовим. Тобто, воно є або хорошим, або поганим, це вже кожен вирішує для себе. Але воно не має оцих вад того, що наше пояснення через там якийсь час перетвориться на типу. Ось. І тепер хотілося б вже перейти до таких більш історико-філософських питань. Так отож, Берклі – раціоналіст чи емпірик? Давайте я це питання спочатку адресую вам, шановна публіка. От з того, що ви тільки що прослухали, на кого вам більше був схожий Берклі? На філософа. 100%. Так, в кого є які ідеї? Це філософ-раціоналіст чи філософ-емпірик? Ну, цікаве дуже запитання. Ну, здається, за методом більше раціоналіст, можливо. А так матеріал був чисто емпіричний у нього. Ну, тобто... ну, дивіться, про що тут взагалі питання? Питання дуже умовне. Тобто воно стоїть, якщо чесно, чомусь для нашої більше філософської традиції, а як я вже зазначав на минулій лекції,
У західній традиції перейшли взагалі до такого більш персоналістично-фактичного підходу, проблемного. Тобто от не навішувати якісь ярлики, а саме розглядати от напряму концепцію і намагатися знайти її сильні слабкі сторони, вади, поєднання, все інше. Тобто ці ярлики, вони фактично не дуже потрібні. Але ми все-таки можемо якимось чином спробувати от його класифікувати. І класифікація ближче до раціоналізму. Дивіться, фактично емпіричний матеріал – це те, що об'єднує просто всю філософію нового часу. Ви берете Декарта, над чим працює Декарт? Над зв'язком місяця і приливів? Або над кровообігом? Або над геометрією? А що це як не емпіричний матеріал? Це саме, що ні, не є емпіричний матеріал. Ви берете Лока – інший емпіричний матеріал, але точно такий самий емпіричний. Тобто те, що вони всі працюють з емпірією – це… Не питання, вони просто по-різному вирішують проблему. Тобто для раціоналістів, як правило, є якісь аксіоми, аксіоматичний ряд, який їм допомагає все вирішувати. І цей аксіоматичний ряд обов'язково впирається в метафізичну сутність, в Бога і в матерію. Ось, тут Берклі в цікавому становищі опиняється, тому що з одного боку він заперечує матерію, а з іншого боку він якби всю свою філософію покладає на Бога. Але ми маємо розуміти, що фактично ті проблеми, які раціоналісти вирішували за допомогою матерії, Берклі вирішує за допомогою Бога. Тобто у нього Бог має таку подвійну функцію. З одного боку він є гарантом нашої науки, як це є матерія для раціоналістів, а з іншого боку він є гарантом нашого буття. Тобто, і фактично, от якщо ми маємо дуалізм в раціоналізмі, так, от між матерією та духом, то у Берклі це така собі, як то кажуть, win-win situation, тому що ми маємо фактично Бог-Бог або дух-Бог. І тут немає проблеми з тим, що вони не пов'язані, тому що духовна субстанція є Богом. Тут дуже насправді важко якось раціонально це критикувати, тому що його пояснення, воно з раціональної точки зору абсолютно не гірше, ніж пояснення раціоналістів. Принаймні, воно не залишає стільки запитань, на які відповідь буде зразу ж метафізичною. Тобто, якщо повірити Берклі в тому, що Бог є, і в тому, що він володіє саме тими властивостями, про які він каже, то запитань взагалі більше не лишається. А якщо, наприклад, повірити Ньютону в те, що Бог є, то запитань дуже багато. І це можна от легко побачити на основі його абсолютного часу простору. Тому це навіть не моя якась така ідея, а це, наприклад, такий відомий критик, як Льюз, він стверджує, що Берклі є ірландським раціоналістом. І відверто кажучи, я теж вважаю, що він є ближчим до раціоналізму, ніж до емпіризму, і говорити про нього як от про частину цієї тріади Лок, Берклі, Юм, це дуже умовно, тому що, наприклад, з Мальбраншем у нього спільного набагато більше, ніж з тим самим Локом. Що об'єднує його з емпіризмом? Це, безперечно, просто його перші сторінки будь-якої роботи. Тобто ті завдання, які Берклі ставить перед собою, вони завжди є ідентичними з тими, які ставить Лок, які ставить Юм. Тобто вони всі пишуть про подолання догматизму, про те, що треба би дослідити наші ідеї, як працює наш розум і щось подібне. Відповідно, от це такий суперемпіричний посил. І досліджувати вони всі зрозуміли, що будуть за допомогою досвіду. Ось. Тому можна сказати, що це така дуже суперечлива фігура. І якщо почитати біографію Берклі, то ви зрозумієте, що це справді так, бо він одним здавався генієм, просто неймовірним генієм, а іншим здавався повністю дивакуватою людиною, яка не від світу цього. Власне кажучи, це свідчить тільки про те, що він неймовірно випередив свій час. Тому що от коли потім про те саме писали Мах та Авенаріус, то вже якби питань не стояло. Тому що Мах був дуже гарним фізиком, який дуже багато з того, що він писав, просто таки підтверджував якимись фізичними гіпотезами. А коли про це писав Берклі, який не був настільки блискучим фізиком, а виводив це, наприклад, з оптики, то це здавалося дивним. Ось. І тепер я хотів би перейти до блоку критики і сказати таке, що Берклі – це, мабуть, один з найбільш критикуємих філософів. Тобто, от якщо Лок – це була величина ще за часів його життя, тобто поважали Лока, захоплювались Локом, його не можна було чіпати. Якщо Декарт став священною коровою майже зразу також, тобто з Декартом сперечатися фактично це як з Арістотелем сперечатися, ну навіщо і не треба, і взагалі це ж Декарт. То от Берклі просто тільки ледачі не намагався якимось чином копнути, і власне кажучи, от майже всіх його сучасників є якісь закиди проти Берклі. Але на нашу з вами свідомість філософську найбільше вплив справив оцей трактат.
це просто такий якийсь жахливий трактат. Знайомо, скажіть мені, будь ласка. Знайомо все це. Да, я думаю, що мені зараз легко підкажуть, як насправді звуть цю людину, яка є автором. Хто це такий? Ільїч. Наш Ільїч. Ільїч Ульянов, він же Ленін, він же хто там іще? Ну. Він же вождь. Ось. У вождя була хобі – філософія. Він любив писати нехороші слова на аркушах свого філософського зошиту, і якось так вийшло, що найбільше нехороших слів у нього завжди було для тих, кого він вважав емпіристами. А саме для Берклі. І визначення, наприклад, наволоч ідеалістична – це для нього просто такий м'якенький комплімент, тому що далі все було ще гірше. Відповідно, а чому ж Володимира Ульяновича так сильно бісив Берклі? І чому його так сильно потім бісили Мах, Авенаріус і вся весь імперіокритицизм? Тут все дуже просто. Річ в тім, що критика Берклі матеріальної субстанції є дуже переконлива. Я не знаю, чи вона здалась вам такою умом у викладі, але фактично з Берклі марно сперечатись. Тобто от саме цей концепт матеріальної субстанції як якоїсь абстрактної сутності, він, безперечно, є дуже слабким. Тобто його використовували як такий собі, як таку собі милицю, яку підставляли всюди, де чогось не знали. Тобто от той самий Ньютон і той самий Декарт, от тільки у нього є проблема, зразу можна очікувати появи або матерії, або Бога. Поки у нього проблеми немає, цих речей якось от вони уникають. Відповідно, коли Берклі зробив такий собі аналіз, то він просто деконструював поняття матерії. Він розібрав, як всі його вживали, і показав, що в ньому немає сенсу взагалі. Тобто, от та матерія, яку ми маємо сьогодні, так ми знаємо про неї там через те, що ми знаємо будову атомів і всі ці енергетичні зв'язки. І та матерія, про яку традиційно писали філософи, вони взагалі не пов'язані. Тобто ці атоми, вони не є властивостями, вони не є акциденціями, вони є реальністю. А Декарт, Ньютон і дуже-дуже багато інших філософів, вони говорили про матерію в першу чергу як про акциденції, тобто як про щось, що має якісь властивості, з якими зобов'язані реальності нашого світу. Але варто розуміти, що ми нічим не зобов'язані матерії в такому розумінні. Так ось, для концепції Леніна, як і для концепції Маркса, в принципі, матерія є наріжним терміном. Тобто матерія – це те, від чого вони починають, і це те, чим вони фактично і закінчують. Тобто їм потрібно було надати своїм якимось соціальним конструктам об'єктивності. А без матерії це зробити важко, надати об'єктивність. Тому вони кажуть, що от є матерія, вона так-то влаштована, а на основі цього вже з'являється соціум, ну і пішло-поїхало. Але достатньо відкрити працю Берклі, щоб вибити цей наріжний камінь настільки далеко, що навіть не видно, де він приземлився. І уявіть собі, як це прикро, коли ти живеш в 20 столітті, а критика якогось філософа століття 17-18-го повністю вибиває весь ґрунт з-під твоїх ніг. І фактично вирішує це питання на користь Шопенгауера або Ніцше, або всіх інших, кого Володимир Ульянович так не любив і вважав ворогами народу. Тому набагато простіше не додивитися теорію Берклі. Критика Леніна Берклі є дуже однобока, і Ленін критикує те, що йому зручно критикувати. Тобто от він каже, що теорія Берклі, вона така собі дегенеративна, і вона повністю позбавлена конструктиву. А чому він так каже? А тому що Ленін не вірить в Бога. І відповідно він вважає, що там, де Берклі починає про Бога, то можна це все закреслити і не читати. Але ж для Берклі Бог – це рішення. Тобто Берклі абсолютно конструктивно розвиває свою теорію після того, як він заперечив абстрактну і матеріальну субстанцію. І відповідно на всі закиди Леніна там вже є відповідь. Тільки ця відповідь Леніну не подобається. Ну і відповідно він вирішує, що її можна якби і не читати, цю відповідь. Ось. І це є проблема, тому що якщо от навіть зараз часто студенти готуються по Берклі і користуються застарілим матеріалом якимось. І от у них весь час виходить, що Берклі поганий, нічого не знає і дуже дивний філософ. Але якщо почитати навіть от самого Берклі, а не Леніна, то все стає на свої місця. Ми розуміємо, хто з них
дивний, а хто філософ. Ось. І, ну, тому, безперечно, це треба просто якось забути, як поганий сон, і в Берклі-знавстві нічого гіршого не ставалося, ніж оця конкретна книжка. Ось. Але я б тут хотів би навести приклад такої конструктивної суперечки, яка формується саме на проблемному підході, який так милий моєму серцю, який, я думаю, є єдиноправильним. Отож, два філософи, Джонатан Беннет та Майкл Айерс, які є такими визнаними світилами у дослідженні британського емпіризму, сперечалися про матерію. І ця суперечка є важливою, тому що якщо ми зрозуміємо, що Берклі мав на увазі під матерією, то ми більш-менш далі вже війшли в його філософію, тобто ми розуміємо, про що вона. І, умовно кажучи, починає Беннет, він каже, що ірландський філософ мав звичку плутати субстанцію як підтримку для якості та реальність як джерело та причину відчуттів. Погодьтеся, що це досить цікаво. В тому плані, що Берклі заперечує матеріальну субстанцію. А що він конкретно заперечує? Він заперечує якості, чи він заперечує реальність? Здавалось би, можна сказати, що він, ну, заперечує все з цього, тобто заперечує прямо і те, і те. Але тут є такий момент, що критика матерії Берклі не є критикою якогось конкретного філософа. Тобто от він зробив таке собі попурі з усіх філософських концепцій матеріалістів і їх всі разом розкритикував. Тобто от, там хтось матерію вважає так, як Мальбранш, наприклад, що от з неї там напряму Бог якісь зв'язки знаходить. Хтось так, як Декарт, що вона є відірваною від тілесності, і там щось відбувається, і так далі, і тому подібне. Хтось так, як Лок, який, для кого вона просто є якоюсь опорою, а якою не зрозуміло. Тобто ти її не порахуєш, не помацаєш, і взагалі не зрозуміло. Ось. Тобто проти такої матерії Берклі однозначно. Тобто йому не подобається оцей концепт абстрактної матеріальної субстанції, яка завжди виходить на сцену, коли люди чогось не знають про реальність, але начебто реальність існує. Окей, значить, він критикує матерію як субстанцію, як підтримку для якостей. Тобто якості – це і є наші ідеї для Берклі. Тобто у нас існують ідеї, вони і є якостями. Все. Але чи критикує він реальність як джерело та причину відчуттів? Ні. Насправді ні. Тобто, от ще раз, закиди у соліпсизмі, вони мають своє коріння прямо отут. Тобто, і це слід розуміти. Тому що соліпсизм – це ж погано. Ну, філософ-соліпсизм – це зразу поганий філософ, бо соліпсизм – це начебто такий тупік. Але Берклі абсолютно позитивно налаштований в своїх пошуках. Тобто він не прагне от завести філософію в глухий кут і показати, що просто нічого немає, все розходимось. Ні, він каже, що реальність, то вона існує. Проти от такого, як він казав, брудного або простого розуміння реальності, він не мав взагалі нічого. Просто що у нас немає нічого, крім ідей. Тобто не стоїть питання, що таке реальність, не стоїть питання, якою вона є саме по собі. Тому що це питання нерелевантне. Воно, можливо, з точки зору Господа Бога якось вирішується, але з точки зору конкретної людини, все, що ми можемо сказати про матерію, це наші ідеї. Те, що ми взагалі існуємо, це є фактом. І він ніколи не заперечував, наприклад, тезу когіто ерго сум. Тобто вона йому навпаки навіть подобалася своєю простотою та такою очевидністю. І, відповідно, оскільки Берклі взагалі будує свою філософію, значить, ми вже існуємо. Тому є такий момент, що Беннет одночасно правий та неправий. Тобто, так, Берклі іноді просто пише матерія, та й все. А там про яку матерію він не уточнює. Ось, і відповідає Айерс. Берклі використовує слово «ідея» у подвійному контексті. У одному випадку воно може позначати чуттєві дані, в іншому – якості. І тут ми бачимо, що це дуже тонка відповідь. Бачите, там далі приклад про ідею білого. Чому вона тонка? Тому що проблема не в матерії, проблема в ідеї. Тобто, коли ми говоримо про матерію, ми маємо розуміти, що для Берклі це точно така ж ідея, як і все інше. І вона конкретна. Тобто він не має нічого проти, наприклад, там фізичної якоїсь матерії, от яка рахується в цифрах, але не абстрактної. Відповідно, коли ми говоримо про ідеї нашого розуму, то вони є чуттєвими даними. Тобто ми
От, ну, наприклад, бачимо цей екран, так, бачимо всі обличчя одне одному. І одночасно вони є якостями, тому що в цього екрана є якісь, ну, саме якості, які йому притаманні. Він прямокутний, світлий, якийсь інший. Відповідно, ми не виходимо з поля ідей. А в такому випадку ми саме таки залишаємося, от, відповідаючи вже на закид Беннета, ми залишаємося у площині ідей, як джерела та причин відчуттів. Тобто ми бачимо цей екран, ми знаємо, який він, тому що у нас є відчуття, вони є ідеями. Ось, відповідно, погодьтеся, що це дещо змінює акценти. Тобто Берклі не заперечує реальності, і він не заперечує наших пізнавальних можливостей, і він взагалі не прагне завести філософію в глухий кут. Він просто змінює вектор філософії, тобто вона тепер має досліджувати ідеї, а не будь-що інше. Ось, ну, от така суперечка особисто мені здається обґрунтованою, тому що обидві сторони тут мають рацію. Беннет правий в тому, що Берклі термінологічно недбалий, але Айерс правий в тому, що після того, як ми розуміємо концепцію Берклі, ми бачимо, що ця термінологічна недбалість, вона фактично не є причиною для того, щоб якимось чином засуджувати Берклі. Ось. Ну і давайте тепер поглянемо ще от на такі основні закиди, які є для філософії Берклі, такі як суб'єктивізм, соліпсизм та фізикалізм. От першим давайте розберемо соліпсизм, тому що ми цю тему вже зачіпали. Я думаю, що цього разу я не буду запитувати, що це таке у вас, тому що все-таки соліпсизм – штука відома, зараз модна. Тобто це теорія про те, що от начебто ми замкнулися в своїй голові, а за нею нічого немає. Я у вас краще запитаю, чи це для Берклі актуальне, як ви думаєте? Ваша думка, чи є Берклі соліпсистом з того, що ви тільки що почули? Давайте, в кого які ідеї? Ну, мені здається, це він не є соліпсистом, він ніде про це не писав, що він соліпсист, і з того, що цієї системи, що він виклав, ну це він не соліпсист, ні. Відповідь проста і дуже очевидна, тобто це не було складно. Дивіться, от знов таки, якщо взяти і відрізати десь, мабуть, три четверті концепції Берклі і зупинитися от там, де він розкритикував матерію і сказав, що наша душа думає ідеями, і от якщо Берклі на цьому закінчив свою творчість, то вийшло б, що він соліпсист. Але якщо, як мінімум, дочитати досередини, то у нього є стільки виходів з соліпсизму, що просто, ну, більше навіть прохати важко. Є і метафізичний вихід через Бога. Є і вихід через духи, які між собою спілкуються. Тобто є вихід через оці самі ідеї. Тобто хто вам сказав, що ви не можете мати ідею іншого в своїй голові? Відповідно, ну, взагалі не актуальний закид. Тобто і від нього, звичайно ж, слід відмовитися, але чомусь от інерція його дуже сильна. Добре, давайте тепер більш такі цікаві закиди. Суб'єктивізм. От, що ви думаєте про Берклі? Чи є його філософія суб'єктивістською? Це питання більш складне. Кого є які ідеї? Будь ласка, будьте сміливіше, все добре, тут помилитися неможливо. Добре, давайте спробую я, а ви, можливо, вже не погодитесь тоді зі мною. Берклі не є суб'єктивістом, перш за все, знов-таки, через метафізичну забарвленість його концепції, тобто, якщо ми приймаємо теорію Берклі про Бога такою, як він її виклав, то Бог є об'єктивуючою ланкою, тобто він заперечує, він забезпечує об'єктивність того, що ми принаймні існуємо. Але Берклі є суб'єктивістом, коли, наприклад, розвиває свою теорію зору. Тобто, чому? Ну, бо здавалося б, така думка, так, от люди всі більш-менш однаково влаштовані, так, і у нас більш-менш однаковий там однакова будова очей і всього, що з ними пов'язано. Тобто ми бачимо, до якого ступеня однаково. Більше того, ми дивимося на одні й ті самі речі. Так, от там, умовно кажучи, можемо сидіти я та пан Захар, дивитися на одне те саме дерево. Чи значить, що ми будемо їх сприймати однаково? Ні. Тобто, на думку Берклі, ні в якому разі, тому що кожен з нас має свій передуючий досвід, який буде повністю
спричиняти наше сприйняття. Тобто для Берклі суб'єктивізм – це зовсім щось непогане, а це навпаки щось хороше. Тобто він каже, що от нам потрібно відмовитися від догм, нам потрібно відмовитися від цієї претензії на об'єктивність, а суб'єктивізм – це якраз таки той напрям, в який нам варто розвиватися. Тобто ми не маємо досліджувати, що саме ідеї нам дають, тобто якесь об'єктивне наповнення, ті самі дерева, там, землі і все інше. Але ми маємо досліджувати, якими є ідеї. Відповідно, ну, погодьтесь, що це переносить нас кудись от туди до психологізму і до суб'єктивізму. Тобто я думаю, що, наприклад, тому ж Дірітею це дуже сподобалось, от така теорія Берклі. Ось, ну і найбільш цікавий закид, який у нас взагалі невідомий, але який дуже широко застосовується на Заході. Фізикалізм. Ну, от здавалось би, де Берклі, а де фізикалізм? Що таке фізикалізм? Це якесь таке, якась відповідність для філософів, які намагаються все пояснити через фізичні явища, так? От які все зводять до якихось рухів матеріальної субстанції там, і до якихось от просто таки, до константування речей. Тобто, здавалось би, ну взагалі щось нереальне, якщо ми говоримо про Берклі, от як так може бути? Як правило, щоб ви розуміли контекст, закид фізикалізму ставлять для позитивістів, для неопозитивістів, для того ж емпіріокритицизму досить часто, тобто частіше за все для тих, хто пов'язаний з фізикою. Ну тут наче все непогано, Берклі любив фізику і Берклі любив оптику. Але от ми бачимо цитату Сантаяни. Філософ, що конструктує світ стрибаючих, мерехтливих та самопожираючих думок, є виключно фізикалістом. Настільки ж, наче він сконструював світ з вогню. Тобто бачимо, так, він тут порівнює Берклі з Гераклітом, який все зводив до вогняної субстанції. В чому ж сенс такого закиду? Досить таки, погодьтесь, красивого поетичного закиду. В тому, що Берклі говорить про ідеї. Так, він весь час про них говорить, і от у нього взаємодіють між собою ідеї. Ми їх маємо змогу творити, якось з'єднувати і все інше. Але у його концепції повністю відсутній емоційний план. У нього немає ні емоцій, ні почуттів в сенсі кохання, ненависть, ворожнеча і так далі. Ні чогось подібного. Тобто фактично ми можемо сказати, що це можна порівняти, знаєте, з такою машиною, але побудованою трошки по-іншому, ніж машина Декарта. Тобто його ідеї начебто потрапили в такий великий андронний колайдер. От там вони крутяться і вступають між собою у зв'язки. Однак ми ж маємо розуміти, що наш світ людський, тобто наша внутрішня я, наша духовна субстанція, вона складніша, ніж просто оцей от механізм, який крутить ідеями. І відповідно тому, так, він є фізикалістом, тому що його ідеї, вони як ті атоми, вони постійно стикаються, відкидають одне одного, вступають в якісь суперечності і зміни, але вони не генерують оцього, що робить людину людиною, тобто емоцій, відчуттів і всього подібного. Ось, тому цей закид мені прям дуже подобається. От якщо б в мене запитали, ким я вважаю Джорджа Берклі, от з цього всього рядочку, то одностайно я б сказав би, що фізикалістом. Але однак, як бачимо, такий закид може бути досить дивно сприйнятий на теренах вітчизняної філософії. Загалом, на цьому я хотів би завершити і такий невеличкий висновок. Берклі дуже цікавий. Тобто це філософ, який мав неймовірно велику фантазію і який не боявся її застосовувати. Тобто його бачення проблем оптики, фізики, теорії пізнання – воно є ширшим, ніж бачення його сучасників. Воно не обмежується якимись от саме якорями, такими от як, наприклад, матеріальна субстанція або абстрактні ідеї, або причинність, або абсолютний простір, абсолютний час. Тобто Берклі в цьому плані звільнив себе з гніту цих догм, і він це зробив свідомо. Тобто, от коли нам кажуть про те, що теорія Берклі слабка, тому що в ній є Бог, ми маємо розуміти, що Бог – це мета теорії Берклі. Тобто, він це робив спеціально для того, щоб
у нього не було цих інших слабких сторін. Тобто він очистив свою теорію від всього фактично зайвого, від цього мотлоху середньовічного, який все ще існував в філософії. Але ціною цьому була концепція Бога. І тут, як з будь-якою метафізичною концепцією, питання вірити чи не вірити. Однак, в будь-якому випадку, сама сила цієї концепції і сміливість цієї концепції, і те значення, яке вона мала і за життя Берклі, і після, його заперечувати не можна. І тому я закликаю всіх читати Берклі, поважати Берклі. І загалом на цьому дякую за увагу. Готовий відповідати на ваше запитання. Якщо можна, невеличкий коментар і питання буде в мене. Будь ласка. Ага. Ну, дивіться, це, ну, для мене це дуже цікава, ця філософська така система, в якому контексті. На перший погляд, виглядає вона дуже дивною, навіть безумною якось, да, система, коли ми ставимо в залежність існування речей від того, чи ми їх сприймаємо, чи ми їх не сприймаємо. Але дуже дивно, що останнім часом та наука, яка стоїть нібито на реалістичних таких позиціях, вона такі ж саме робить такі дуже цікаві, такі безумні такі виводи, наприклад, квантова механіка та сама. Коли існування об'єкту, зараз ведуться дослідження, воно дуже пов'язано сильно з тим, яким чином ми його спостерігаємо, чи ми маємо інформацію про його існування. Ну, ви чули про ці пов'язані так звані пари, коли спостерігання одного об'єкту в одному місті сприяє на стан іншого об'єкта в іншому місті. Тобто, якщо казати, то чи була така прислів'я, чи достатньо безумна ця ідея, щоб бути правдою, то мені здається, що теорія Берклі виправдала за цим критерієм те, що ця теорія дійсно достатньо безумна, і вона, ну, скажімо, скільки сотень років пройшло, але таки вона підтверджує, що там зерно істини таки було. А у мене таке питання. Дивіться, от за теорією Берклі оці ідеї, ну, вони, скажімо так, джерело цих ідей – це Бог. Да? Що це джерело ідей – це не матерія, це Бог. Але якось він не дуже, скажімо так, приділяє увагу до іншого питання. У Лока це більш так докладно описано. А інші ідеї, скажімо, ідеї якісь абстрактні – це теж джерело Бог? Чи це вже джерело є сама людина, яка ці конструює ці ідеї? Тобто тут виникає питання, тобто, скажімо, ідея простору – це ідея, яку Бог створив і дав людині, ну, скажімо так, як вроджені ідеї з точки зору цього диспуту, який йшов у новий час. Ну, я так почитав Берклі, я не знайшов, що він десь торкався навіть цих тем щодо вроджених ідей, там, чи вони є, чи не існують. Ну, і здається, на перший погляд, що він затронув оцю тему, доторкнувся до цієї теми ідей, але Лок все-таки більше якось розгалужено, системно до цього підійшов, що він, ну, це первинні, вторинні ідеї, там, емоції ті самі, він якось там більш так докладно це описав. А тут якось створює такий, ну, скажімо, таке ситуація, що ці всі ідеї, якось вони звалені в купу, і важко розібратися, що саме він мав на увазі, коли казав про ці ідеї. Ну, от з приводу того, у мене конкретне питання, чи оці абстрактні ідеї за Берклі, джерелом їх теж є Бог безпосередньо, або це все ж таки людина, яка силою свого розуму, там, душі, оці ідеї створює в процесі роздумів, практичної діяльності, ну і таке інше. Дякую за запитання. Так, давайте я зразу відповім на пряме запитання, а потім прокоментую. Бог не є джерелом наших ідей взагалі. Джерелом наших ідей є реальність. І джерелом наших ідей є наше сприйняття. Тобто ми маємо враження, які нам надають наші ідеї. Бог є гарантом того, що це все існує. Але не варто думати, що Берклі все прям валить на Бога. Тобто дивіться, тут є така штука, яка потім дуже яскраво видна у Г'юма. Емпірикам простіше працювати з ідеєю, яка вже є в нашому розумі. Тобто ця ідея якимось чином потрапила в наш розум, а далі ми вже з нею працюємо. Тобто не ставимо питання, звідки вона взялась, а маємо факт і від цього факту танцюємо. Однак, як от
чому я звернув таку велику увагу на цю суперечку між Беннетом та Айерсом? Якщо для Берклі не є проблемою матерія у якості реальності, тобто Берклі не, ще раз, не заперечує реальність в такому грубому сенсі, що ми існуємо чи не існуємо. Ми існуємо. Якщо ми існуємо, то наші враження дають нам ідеї. Відповідно, ми отримуємо самі різні ідеї. Зрозуміло, що спочатку ми отримуємо якісь прості ідеї, так? Тобто там, умовно кажучи, ну, якісь одиничні, там, нехай це буде колір або яблуко, або що нам батьки розкажуть, власне кажучи, такі ідеї будуть. Далі ми підіймаємося на все вищі рівні, але не абстрагування, бо це неправильно, а узагальнення. Тобто ми можемо ці ідеї по-різному комбінувати та об'єднувати. І, умовно кажучи, от, ну, уявіть собі, це як розвиток дитини. От дитина до якогось моменту могла тільки додавати, так от там 1 плюс 1 плюс 1 і вийшло 3. А в якийсь момент перейшла до множення. А ще краще до множення з якимись там в якихось ступенях. Тобто вона взяла оце 3 і помножила, наприклад, на 10 в 10 ступені. І таким чином вона створює вже по-справжньому складні ідеї. Тобто ті ідеї, які чомусь люди неохайно сприймають за абстрактні. Але вони не є абстрактними, вони просто пов'язані з нашою здатністю працювати з масштабами інформації. Ось, тому, відповідаючи на ваше питання, ще раз, Бог взагалі не є джерелом ідей. Можливо, він колись нас створив для того, щоб ми могли ці ідеї сприймати, але джерелом наших ідей є реальність. Ось, а стосовно деяких інших моментів, які ви зачепили в своєму коментарі, у Берклі зачеплена тема вроджених ідей, і я думаю, досить легко зрозуміти, як він до них ставиться. Якщо ми не можемо в собі щось знайти, і якщо ми не можемо знайти ніякого підтвердження існування цього, то зрозуміло, що така ідея є абстрактною. А якщо ідея є абстрактною, то ви можете провести оці всі цікаві досліди Джорджа Берклі з трикутниками, людинами і всім іншим, і зрозуміти, що їх немає. Тобто для Берклі питання вроджених ідей повністю закрите Локом. Тобто от його критика вроджених ідей, Берклі там навіть десь писав, що дивно, що Лок так гарно розкриптував вроджені ідеї, а потім фактично те саме ввів як матеріальну субстанцію. Ось, а відповідно він зачіпає цю тему декілька разів в своїх працях і в діалогах вона фігурує, але вона для нього є настільки простою, що на ній не варто навіть концентруватися. Тобто їх просто немає вроджених ідей, та й все. Я сподіваюся, що я відповів на ваше питання, пане Мініт. Так, дуже дякую, дуже дякую. Добре, можливо, в когось є ще якісь питання? Ну, в мене таке трошки технічне питання. А якою мовою все ж таки він більше писав? Англійською чи латиною? Тут деякі трактати написані однією, деякі інші, тобто у нього є якісь замітки. Ось, я підозрюю, що він в таких своїх якихось міркуваннях, от більш живих, йому більше подобалася от його англійська мова, тому що, наприклад, діалоги там. Ось, а от там, де він все-таки якимось чином намагався, ну, науковість надати, тобто звертався до сторонніх наук, там якби хорошим тоном було писати латиною. Ось, ну, а в принципі, чи є якісь відомості, враховуючи, що те, що він взагалі був релігійною людиною, наскільки він читав те ж саме схоластів, наприклад, так, чи посилається він в своїх роботах на них? Дивіться, ну тут така ситуація у британському емпіризмі, у них є гарна звичка не цитувати. Тобто от цим людям не подобається цитувати, вони можуть критикувати концепцію когось, так і не сказавши, хто це. Причому це от 100 сторінок критики і не згадано, кого критикуємо. Це, з одного боку, трошки спрощує задачу, тому що, в принципі, можна потім сказати, а я не цього критикував, мені просто ця концепція не подобається. З іншого боку, ускладнює. Тобто для нас незрозуміло інколи, кого вони критикують. Але те, що Берклі був дуже освіченою людиною, тут питання навіть не стоїть, тому що він же закінчував декілька коледж і академію, і протягом життя він викладав. Тому він
точно абсолютно знав схоластику, і він добре був знайомий з Локом, тобто прям дуже добре, і з сучасними йому філософськими працями. Річ в тім, що Берклі був досить багатий, от на відміну від Лока до якогось моменту, і він походив з сім'ї набагато більш знатної, тобто він був ближче до вищого прошарку суспільства. Відповідно, його можливості початкові, стартова позиція, вона вища. І якщо подивитися на характер Берклі, то він був дуже світським, тобто він крутився при дворі, і він любив от спілкування, любив якось афектувати двір, тобто от його нові книжки ставали сенсаціями, от там Берклі висунув на якусь нову теорію, ну, я думаю, що ви знаєте цей анекдот про те, що він закінчив з працями, які були присвячені дегтярній настійці. Тобто на той момент в Англії було досить багато проблем зі здоров'ям, і Берклі вирішив, що їх всі можна вилікувати, якщо дьоготь розвести в воді і трошечки прикипятити. Ось, і за відгуками просто таки це мало неймовірний ефект, тобто половина двору королеви британської ходило з чорними зубами, тому що вони всі пили настоянку дегтярну від Берклі. Ось, і остання велика праця Берклі, вона пов'язана якраз таки не з філософією, не з усіма всіми класними речами, про які ми говорили, а вона пов'язана з користю дегтярної настійки. Ось, тому у дядька почуття гумору було просто неймовірне. Я не знаю, чи він це був серйозно, кажуть, що він під кінець життя трошки став дивним. Ось, але ну ту працю читати майже неможливо, якщо чесно, але зразу хочеться піти собі заварити нарешті тої самої настійки і вилікуватися. Ось. Тому я би сказав, що в плані освіченості Берклі неймовірно освічений. Просто він не хоче цього робити. Тобто він не хоче цитувати. І його філософія, вона, ви знаєте, як оця куля, яка розбиває стіни. Тобто от вона маятник, вона туди-сюди гойдається, і все, що на її шляху опиняється, вона зносить. І для того, щоб це робити простіше, не треба виставляти додаткових перепон. Тобто він воліє зразу руйнувати концепцію якусь, а не того, хто її писав. А щоб це робити, там не треба цитувати Арістотеля. Можна зразу фактично написати, що з чим він не згоден. Ось. Ну, бо цікаво, бо, наприклад, ті ж самі його ідеї оцих, як ви сказали, абстрактних ідей, це, наприклад, мені здається, більше схоже на критику трансценденталії в схоластиці. Ось, ну, але мені лише тільки здається. І, в принципі, ну, дуже цікаво порівнювати, бо якраз через те, що вони, він... Берклі точно був освіченою людиною, він точно читав схоластів. Я так помічаю, що цікаві філософи дуже часто підглядали до схоластів, але їх не цитували. І дуже багато таких цікавих паралелей. Мені, в принципі, є ще два запитання, поки усі інші мовчать. Перше питання, чим взагалі відрізняється Бог Берклі від там поганого демона у Декарта, так, бо насправді що той може змінювати реальність, так, і може підживлювати її насправді, так. Ось, чи були якісь такі дослідження щодо цього. Ну і взагалі таке цікаве питання, чи він якось розглядає розрізнення дистинкції за Дунсом Скотом. Бо за Дунсом Скотом є розрізнення дійсно там реальне, так, є розрізнення, наприклад, дійсно ментальне, так, і в принципі там і формальне, так. І тут якраз ми бачимо, що оці розрізнення, вони дуже добре охоплюють цю тематику про існування саме, так? Ось, і, чи, наприклад, взагалі ці терміни зустрічаються, бо, знову ж таки, він писав, здається, латину, як ви казали. Ось, і, наприклад, чи відрізняє він, от ви казали, щодо причинність, що Бог там не є причинністю, але питання в тому, що причинність, за Арістотелем їх взагалі там чотири, так? І якраз оцей механістичний погляд на людину – це якраз відкидання трьох і залишання однієї. Хоча, якщо ми подивимося ще на дбання схоластики, ми можемо казати про причинність не лише там фізичну, матеріальну, а ще й логічну.
Тобто, що там інколи ми кажемо, що там причиновість не за часом іде, а за логічністю. Тобто, там, наприклад, коли кажуть щодо там трійці, так, що там є Бог, Отець і Дух і Син Святий, так, то ми тут якраз кажемо, що вони поєднуються якби між собою не за часом, матерією, так, виникнення, так, а за логікою, за відношенням. І ось взагалі, чи взагалі якийсь від, ну, він розрізняє лише от казуальність, лише в такому вульгарному розумінні, так, матеріально, чи все ж таки він може казати там про інші причини за Арістотелем і, наприклад, там про логічну причину, в принципі. Дякую. Ох, одразу видно, що питання задає філософ, тому що коли філософ задає запитання, то під кінець вже трошечки і забув про що запитання. Але я все-таки спробую відповісти. Про Дунса Скотта, якщо чесно, я не знаю, тобто, тому що ну, прямо прямих згадок я щось не пригадую. Ось, тому це треба окремо, звичайно ж, дивитися. А от про демона Декарта і бога Берклі, от це питання мені сподобалось. І я на нього відповідь, мабуть, надам, хоча це буде моя відповідь на основі того, що я читав Берклі. Дивіться, по суті своїй, демон Декарта – це такий собі спаринг-партнер, так? Тобто от ми вважаємо, що там закон Мерфі або все інше погане діє, так? І припускаємо. І що це діє саме на нас. І от є найгірший випадок, що ми ні в чому не можемо бути впевнені, і що все точно дуже погано з нашої можливості об'єктивного сприйняття. І фактично ми здійснюємо свого роду феноменологічну редукцію. От чому Гусель так любив же ж Декарта? Тому що ми все виносимо за дужки. От ми помиляємося в тому, і у нас залишається що? А залишається когіто ерго сум. Окей. Розібралися ми з злим духом. Але яким є Бог Берклі? Річ в тім, що ми не можемо його виводити подібним чином, тому що він є тим, хто сприймає. Ще раз, для того, щоб щось було сприйняте, потрібно, щоб воно існувало. Тобто esse in percipi. Тут, якщо ви побачите, то зв'язок іде зовсім з іншого боку. Тобто Декарт що каже? Декарт каже когіто ерго сум, тобто мислю, отже, існує. Відповідно, він, ну, він якимось чином зробив дедукцію так, до цього принципу, а потім індуктивно виводить все інше буття. А Берклі, він стартує з сприймаючої сутності, тобто не від вас, а від чогось стороннього. І цим стороннім є Бог. Тобто він не є хорошим, і він не є поганим, і він не прагне нас ввести в оману або нам допомогти. Цього нічого немає. Тобто з точки зору моралі і етики він нейтральний. Дякую, пані Каріна. Він нейтральний з точки зору етики і всього іншого, але він є гарантом, він є закладним каменем. Тобто от, якщо ви подивитеся, яка роль у закладного каменя, так на ньому стоїть, ну, окей, на ньому якимось чином ґрунтується вся інша будівля. От цей бог Берклі, він не є прямою причиною, але він є постійною підтримкою. І фактично його ця здатність сприймати, вона уможливлює все інше. Ось. Тому я сказав би, що це явище різного плану. От злий дух Декарта і Бог Берклі. Ось так. Ну, бо там щодо існування і взагалі сприйняття, так, бо таке враження, що Декарт взяв Бога Берклі і сказав, що ну ось такий є Бог, який нам щось може щось створити і утворити, так, щось і ввести в оману. Ну, це така ілюзія в мене. Добре, а от щодо взагалі от причиновості, чи дійсно він розрізняв їх і, ну, звісно, там, мабуть, Арістотеля читав, але ось саме оця логічна причиновість, матеріальна причиновість, трошки інша схоластична, чи згадує він в своїх працях чи ні? Ну, у нього є просто причиновість. Ось, наскільки мені не зраджує пам'ять, я не буду присягатися, що це так, але його, от це до Г'юма треба йти, коли хочеться от такої прям ґрунтовної аналізи причиновності, от треба йти до Г'юма. Але слід розуміти, проти чого Берклі виступав. Проти механіцизму. А яка причиновість у механіцизмі?
Причиновість механіцизмі от з цих згаданих вами видів, вона двоїста. Вона А – матеріальна, Б – логічна. Тобто, умовно, з А слідує Б, з Б слідує С. Тобто, і матеріальне в тому плані, що це все А, Б, С, воно є наслідком якихось дій в матеріальному світі. Ось. І, ну, безперечно, така причиновість Берклі взагалі не влаштовує. Тому що, ще раз, його бачення, от кожен з нас, от тут, до речі, це прям класно показано, так? От ви сидите в своєму квадратику, я сиджу в своєму квадратику, а пан Захар сидить в своєму квадратику. А є ще якісь темні квадратики. Оце прям воно. От Берклі приблизно так і думав. Тільки слід розуміти, що от ще десь є Бог, який дивиться на всі квадратики одночасно. І зрозуміло, от бачите, ці наші квадратики, вони якимось чином роз'єднані, правда ж? Тобто ми сидимо в різних квадратиках, і це помітно. От така і причинність є. Тобто, начебто, для кожного з нас ми можемо вивести якісь причинно-наслідкові зв'язки, так? От що там, наприклад, я натиснув на кнопку на чайнику і закипіла вода. Нормальна причинність? Нормальна. Але вона для мене є такою. Тобто не буде якоїсь однієї причинності, яка буде об'єднувати всі наші квадратики, бо вони завжди залишаються розрізненими. Тобто, по суті своїй, це, якщо ми подивимося на теорію Берклі, дуже чітко проявляється от саме в його критиці Ньютона і от запереченні всіх цих абсолютних величин. Тому що якщо б ці абсолютні величини існували, то причинність би у нас була одна на всіх. А погодьтеся, що от сьогоднішня наука, вона тут прям берклянська наскрізь, в тому плані, що вона каже, що от причинність вона є, не є абсолютною. Ось. Ну, вона каже, вона каже для різних рівнів, ось тому там потрібно цей момент уточнювати. Ось, ну, я, в принципі, зрозумів. Ось, тобто, якраз оця основна його праця, на яку сьогодні ми, ну, ви, ну, ти посилався, це якраз вона написана латиною, правильно я розумію? Бо вона ну, якраз більш академічна, так? Ні, дивись, от демоту латиною, ось, а, ну, відповідно, цей трактат про, про людське розуміння, він англійською? Він англійською, зрозуміло, дякую. Тобто, ну, можливо, мені, можливо, варто уточнити, але я майже, якби, не маю сумнівів, тому що от я там показував в презентації фотку, здається, це була фотка мало де оригінал. Тобто, і навіть, там навіть можна подивитись, що там інша англійська, до речі, от це цікавий факт. Там от слово knowledge, наприклад, пишеться без букви D. Так, ще є якісь, можливо, в когось запитання? А є щось таке, з чим ви з Берклі не погоджуєтесь? Тобто з мене вийшов такий собі супермахровий берклеанець, так, з того, що ви послухали. Дивіться, насправді я не погоджуюся з Берклі дуже, дуже багато з чим. Тобто, ну, перш за все, мені здається, з моїх особистих якихось переконань, мені не здається переконливою це спирання на Бога. Ось, і воно не вирішує проблеми. Тобто, наприклад, коли ці самі питання намагаються вирішити в 20 столітті, то вони вирішуються через мову, через знаки, через інтерсуб'єктивність, через логіку, через аналітику. І це є релевантно моєму внутрішньому світовідчуттю. Тобто, от, та, оскільки я є людиною нашого часу, так, то вирішення Берклі мені зрозуміле, але для мене не прийнятне. Це з особистого. По-друге, мені не подобається його термінологічна недбалість. Тобто, відверто кажучи, коли читаєш, а особливо критикуєш Берклі, можна одночасно погоджуватися з чим завгодно і не погоджуватися з чим завгодно. Тому що, дивіться, пан Руслан поставив конкретне питання, так, от чотири види причинності, а з яким з них працює Берклі? А Берклі просто працює з причинністю. От і, ну, відповідно, таких моментів дуже багато. Або от Берклі каже, я свій трактат пишу про ідеї. А що таке ідеї? А це все, що знаходиться в нашому розумі. Ну, відверто кажучи, погодьтеся, що непогано було б уточнити. От пан Леонід казав так, що йому Лок в якійсь мірі здався ближче, тому що Лок всюду класифікації проводить. От в цьому плані Лок такий занудний досить був джентльмен, і справді він намагався все розкласти по поличкам. А Берклі, у нього стиль польоту, тобто його от постмодерн би взяли прямо з руками і ногами, тому що він дуже любить
так над проблемою пролетіти і дуже десь влучно в неї вистрілити. Але при цьому він не любить її ґрунтовно вирішувати. Ну, от з таких його ґрунтовних робіт, це якраз нова теорія зору. От це те, що ґрунтовне в нього. А все інше, от це безкінечні загравання з читачем. Що читач, в тебе ж є здоровий глузд, я, Берклі, тобі щось кажу, от ти давай подумай і зі мною погодься. Ну, хіба це філософська аргументація, якщо так взяти? Тобто ні, це швидше такий, ну, мені, мабуть, спеціалісти з кафедри логіки краще пояснять, що це за прийом, але я вважаю, що це свого роду маніпуляція свідомості. Тобто це явно не філософський прийом. Ось. Це те, що мені, от з чим я не згоден. Теж сподіваюся, що відповім. Так, чи можливо ще є якісь запитання? Так, ну я так розумію, що запитань, мабуть, немає. Немає. Ну, насправді, тут можна було б продовжити дискусію, але, в принципі, ми вже так перейшли межу у третю годину. Ось, то я подякую В'ячеславу за сьогоднішню лекцію. В принципі, тема дійсно цікава. Може, буде ідея взагалі обговорити щодо саме ідеї Берклі і зробити якийсь семінар. Якщо у вас буде таке бажання, то пишіть на пошту Печери Платона або мені в особисті. В принципі, ми тоді подумаємо, можемо з В'ячеславом зробимо такий семінар обговорення його основних ідей, більш детальних, після прочитання і з вашої сторони також. Ось тому, що ж, я можу подякувати всім сьогоднішнім людям, які прийшли до нас, так. Всім гарного вечора і очікуйте найближчим часом нові відео на каналі Печери Платона. Всім дякую за увагу. До побачення. Дякую за увагу. До побачення. До побачення.